Всіх вітаю! В цьому відео детально протестую інвертор DE, покажу його функціонал і перевірю всі функції на практиці, як саме вони працюють. Це фактично вже третє відео по даному інвертору. В першій частині я показав внутрішнє виконання інвертора, виконав підключення до мережі, до виходу і до акумулятора. Встановив його на стійку, а в другій частині було підключення інвертора до мережі Wi-Fi. Показав, як працює додаток, DE Cloud і SolarMan разом з цим інвертором. Тому, хто не бачив першу і другу частину, можете оглянути. А в цьому відео зупинюсь детально саме на тестуванні інвертора, бо інвертор має дуже багато функцій різноманітних, і деякі з них не дуже добре описані в інструкції. Тому у цьому відео спробую детальніше показати весь функціонал інвертора і перевіримо роботу на практиці. Модель інвертора, нагадаю, 6K SG03LP1. Я зняв передню кришку інвертора, щоб перевіряти там напруги, наприклад, виконувати додаткові підключення. І ви можете чути такий високочастотний звук. Не знаю, чи на відео його буде чутно, але це звук саме от через цю кришку. Якщо її закрити, то ніяких звуків немає. Ну, майже немає. Його майже не чутно. Тому що через цю кришку фактично є доступ до транзисторів, і звук розповсюджується саме через неї. В минулому відео я оновив прошивку інвертора. Ось основна версія, версія HMI, і акумулятора також оновив. Акумулятор має прошивку 200C. Це остання прошивка. Акумулятор, нагадаю, в мене також DE SE G5.1 Pro B. Наскільки я розумію, це одна із самих останніх прошивок, яка підтримує українську мову. В наступному відео я, можливо, оновлю до самої останньої прошивки, яка, напевно, вже не буде підтримувати українську мову, і подивимося, які функції з'являться додаткові. Меню інвертора я в основному буду показувати на англійській мові, але періодично буду переключати на українську мову, щоб показувати, яким чином виглядають певні вкладки на українській мові. По моєму підключенню нагадаю, що підключається вхідна мережа до інвертора, вихідна. По входу є ваттметр окремий, по виходу також. Заземлення підключено окремо від нуля. Нуль не спільний, нуль роздільний, але, можливо, спробую також об'єднати нуль, заземлювати його через спеціальне реле. Інвертор має комунікацію з акумулятором по ось цьому проводу, підключення комунікації до акумулятора. Але також спробуємо і без комунікації по напрузі або просто по рівню заряду акумулятора у відсотках. Бо інвертор дозволяє налаштувати комунікацію із акумулятором, можна налаштувати просто роботу по напрузі, по вольтах або просто по відсотках. Детальніше подивимося ще ці моменти. Якщо говорити саме про цей акумулятор, то він повинен працювати з інвертором, який підтримує комунікацію. Бо якщо не буде комунікації, він засинає через одну добу і напруга на виході з акумулятора зникає. Навігація відбувається за допомогою сенсорного дисплея і за допомогою кнопок вверх-вниз і Escape-Enter. Значить, якщо заходимо у сонячні панелі, можемо подивитися, яка напруга зараз у нас по сонячних входах, які струми, потужність. Досить зручно. І в розділ Energy можемо подивитися графік виробітки електроенергії від сонячних панелей. В розділі акумулятора можемо бачити рівень заряду у відсотках, напругу, струм, потужність, температуру. Це значення, які бачить сам інвертор. Струм він розраховує сам, це інформація не від БМС. А якщо БМС комунікує з інвертором, то в розділі БМС видно, що тут струм 1 А, наприклад, а інвертор бачить 0,47 А. Є невелика розбіжність. Ну і від БМС ми отримуємо більше значень. У нас тут і ліміти по заряду, по розряду, те, що БМС розраховує. От ліміт по заряду 37 А, на розряд 100 А. Це акумулятор на 100 Ах. Рівень заряду відсотка 96% зараз. І життя акумулятора 100%. Акумулятор новий, у нього один цикл буквально пройшов заряду. В розділі мережа бачимо споживання з мережі, скільки було загалом 6,4 кВт години. Сьогодні не було споживання. І так само графіки можна подивитись по дням, по місяцям. І в розділі навантаження бачимо, яке споживання зараз по виходу інвертора. Відображається 15 Вт, хоча по виходу у мене зараз все відключено. Напруга 234 вольти. І споживання електроенергії по виходу саме інвертора сьогодні 0 кВт годин, а загалом навантаження спожило 1,9 кВт години. І так само графіки можна подивитися. Для входу в меню налаштувань натискаємо цей значок шестерня. На англійській мові зараз, перекладу на українську. Для цього заходжу у Basic Setting, опускаюся вниз і можна обрати українську мову. Підтверджую, відбувається ініціалізація, зміна мови. Бачимо меню, називається базові налаштування, де я змінював мову. Це, напевно, одне із найпростіших меню. Тут можна обрати синхронізацію часу, через Wi-Fi адаптер буде відбуватися синхронізація.
можна відключити сигнал, це біпер про аварійні повідомлення, автоматичне затемнення дисплею, якщо ми нічого не робимо з дисплеєм, він погасне через 5 хвилин. Дату і час можна обрати і 24-годинний інтервал. Можемо скинути до заводських налаштувань, натискаємо галочку і вводимо пароль 4 дев'ятки. Можемо заблокувати всі зміни. Натискаємо і вводимо пароль 4 сімки. Підтверджуємо. І в нас всі параметри заблоковані. Ми не можемо нічого змінити. Це корисний режим, якщо у вас є доступ до інвертора сторонніх людей, щоб не могли нічого змінити без вашого дозволу. Для розблокування аналогічно заходимо в базові налаштування, знімаємо галочку і вводимо пароль 4 сімки. Я не знаю, де його змінювати, цей пароль, я не знайшов меню. В розділі базові налаштування більше параметрів немає, лише 2 сторінки. І в розділі інформація про пристрій бачимо аварії, які відбувалися, і версія прошивки, які вже я показував. В розділі попередження вказано, що інвертор не призначений для ринку Пакистана, США і Великобританії. Інформаційні, напевно, повідомлення там будуть з'являтися. По споживанню інвертора від акумулятора. Інвертор відображає, що споживає 0,48 А. По БМС бачимо струм 1 А, а по кліщам фактичний струм 1,15 А. При напрузі 53 вольта десь 60 Вт споживання для 6 кВт моделі. В принципі, таке стандартне середнє споживання. І зараз перевірю, скільки споживає від мережі. Подав мережу на інвертор і виставив в налаштуваннях, щоб заряду від мережі не було. Grid Charge прибрав галочку. Акумулятор не має заряджатися від мережі. Мережа вже підключилася до інвертора. По інвертору бачимо, що він споживає 0,8 А з мережі, 51 Вт, частота 50 Гц, напруга 226 вольт. Якщо подивитися по моєму ваттметру, споживання 63 Вт, струм 0,6 А, power factor низький, бачите, 0,45, для холостого ходу, без заряду акумулятора. Бачимо, є невеликий струм з акумулятора, 50-70 мА, це в межах навіть похибки самих кліщів. Тому фактично з мережі також споживання рахуємо 60 Вт. Холостий хід інвертора з відключеною батареєю, режим No Battery. В режимі без батареї інвертор відображає, що він OFF, на вихід дає напругу на навантаження. Бачимо, напруга 234 вольти на виході. А перейде в режим ON, вже коли піде виробітка із сонячних панелей, він буде генерувати напругу на вихід. І в такому режимі споживає з мережі лише 12 Вт. 0,64 А, бачимо, дуже низький power factor, тому таке невеличке споживання. Якщо даю навантаження на вихід 1 кВт, то видно, що з мережі енергія проходить через інвертор байпасом. Підключив знову акумулятор до інвертора. В режимі без акумулятора інвертор не буде генерувати напругу відповідно з акумулятора. І якщо, наприклад, у нас зникла мережа і сонячної енергії немає, то інвертор просто відключиться. А якщо сонячної енергії замало для навантаження, то він відключить навантаження. Тому цей режим без акумулятора можливий лише тоді, коли сонячної енергії вистачає, або є мережа, і сонячна енергія буде домішуватися. Якщо інвертор відключений кнопкою, знизу інвертора є кнопка про включення, бачимо статус OFF, і в такому режимі він не заряджає акумулятор. Навіть коли в налаштуваннях у нас включено струм заряду з мережі, 5 А, але заряду фактично немає. Просто на інверторах типу PowerMer, наприклад, там з відключеним інвертором може йти заряд акумулятора від панели чи від мережі. В DEA цього немає. Якщо відключено, значить відключено, але дисплей світиться. Тому що повністю відключити інвертор, треба відключити напругу на нього. В розділі Battery Setting, налаштування акумулятора, ми обираємо тип батареї, що у нас є комунікація з БМС, або просто працюємо по напрузі, заряджаємо, або по рівню заряду у відсотках. Я зараз ці режими покажу. У мене зараз підключена комунікація, тому вибраний режим літіум. Вибрана ємність акумулятора 100 Ах, зарядний струм 40 А максимально виставлений і розрядний струм 100 А. В принципі, на розряд 100 А допускається для 100 Ах акумулятора, а на заряд можна, ампер 50 можна заряджати 0,5С. Оця галочка Activate Battery предназначена для того режиму, коли в нас акумулятор сильно розрядиться, БМС відключить його, і інвертор не буде бачити акумулятор. І включивши цю галочку, інвертор почне подавати напругу для заряду акумулятора, навіть якщо він не буде бачити його взагалі по напрузі. І для сильно розряджених свинцевих акумуляторів також підходить. Я перевірю, що цей режим, покажу, яким чином відбувається. І відключення режиму плаваючого заряду, Disable Float Charge. Також перевіримо цей режим. Опускаюся
спустимося вниз на одне підменю. Бачимо, тут задається зарядний струм від мережі. Зараз виставлено 5 А. Рівень початку заряду 90%. Для мережі це значення не актуально. Заряд почнеться в будь-якому випадку, якщо стоїть галочка Grid Charge і досягне 100%, тоді заряд зупиниться. А початок заряду по генератору 65% це актуальне поле, його можна ввести, і інвертор запустить генератор, подавши сигнал запуску генератора. Я покажу цей контакт і перевіримо його на роботі. Але при умові, якщо буде стояти Gen Signal галочка і Gen Charge також. Тому при заряді від мережі оце значення не враховується. Але я на практиці перевіряв, що у нас є Grid Signal, і ми можемо по досягненню цього значення 90% замикати також контакт, який буде подавати, скажімо так, мережу на інвертор. Це якщо в нас не виставлений ніякий графік заряду. Бо у System Work Mode ми можемо налаштувати заряд по певним часовим інтервалам, але до нього я повернуся пізніше, ми його детально перевіримо. Дивимось, що у нас відбувається фактично. Інвертор відображає, що акумулятор заряджається струмом 4,3 зі значком мінус. От така особливість, що у нас хоч і відображає піктограма, що йде заряд в акумулятор, але струм заряду йде зі значком мінус, а розряду зі значком плюс. Ну отак от. Зарядний струм виставлений 5 А, фактичний струм по інвертору, що інвертор бачить 4,2 А, БМС відображає зарядний струм 3,4 А. Через додаток струм заряду 3,8 по БМС, а кліщі показують близько 4,1 А. При цьому з мережі споживається 275 Вт. Бачимо струм з мережі, паверфактор, гарний паверфактор 0,9. Досить великий, і це добре, значить невелике реактивне споживання з мережі. Ось майже активне споживання. Мережа не буде навантажена зайвим струмом. Струм 1,3 А, невеличкий струм. І так як рівень заряду акумулятора 96%, зараз діє обмеження БМС. БМС Charge Current Limit 37 А. Більше цього струму БМС не дозволить заряджати акумулятор. Виставлю струм заряду 20 А з мережі. Дивимось, фактичний струм 17-18 А заряду. По БМС відображається 17 А. По кліщах 17,4 А. І з мережі споживання 1050 Вт. Паверфактор майже один, майже активне споживання під час заряду акумулятора. І коли в нас є комунікація із БМС, ми бачимо, до якої напруги БМС буде намагатися, щоб інвертор заряджав. Значення напруги передає саме БМС, про скільки їй треба для заряджання. 58,4 вольти. До цієї напруги буде відбуватися заряд, ну і у відсотках до 100%. Фактично, акумулятор може мати рівень заряду, який там не співпадає, наприклад, зараз тут 96%, а фактично там може бути 93%. І тому БМС буде орієнтуватися і по напрузі, коли вже напруга буде доходити до верхньої межі, або навіть до спрацювання БМС, тоді рівень заряду 100% відобразиться. Якщо переміститися на одну сторінку нижче, бачимо, що можемо налаштувати протокол комунікації із акумулятором. В даному випадку це нульовий протокол, можемо обрати інший, але треба дивитися специфікацію від виробника. Є, наприклад, ось такий документ, в якому вказано, по яких протоколах може працювати інвертор з різними батареями. На нульовому протоколі, це саме інтерфейс CAN, працює з більшістю інверторів, з більшістю акумуляторів, в тому числі DE, BYD, LG, бачимо, це протокол Pil and Touch, скоріш за все. І от бачимо, більшість батарей працює по CAN інтерфейсу на нульовому протоколі. Але в той же час у нас є можливість обрати, наприклад, RS485. Тут бачимо виробники. Протоколи Pil and Touch, от RS485 і інвертор сетап треба налаштувати 14, 01 або 06, 12 для різних виробників акумуляторів. Це документ DE Approved Battery List. І в цьому меню ми можемо налаштувати мінімальний рівень заряду акумулятора, при якому інвертор вже відключиться 20%, або відобразити сигнал про низький заряд акумулятора 35% задано. В принципі, можна налаштувати, скажімо так, відключення на 10%, а низький заряд акумулятора попередження, нехай на 20% буде. І рестарт акумулятора відбудеться на 50%, коли акумулятор зарядиться із рівня відключення до 50% інвертор включиться. Зараз рівень заряду акумулятора від мережі 99%. І БМС вже обмежує, бачимо, Charge Current Limit 10 А. Каже інвертору, що мені не можна заряджати струмами більше 10 А, тому що рівень заряду вже майже дійшов до завершення. І фактичний струм, бачимо, по БМС 10 А. Тому, незважаючи, що в нас стоїть в налаштуваннях струм заряду 20 А,
БМС обмежує струм на рівні 10 А. Я вважаю це правильно, тому що поверху можна буде краще відбалансувати акумулятор, і якщо в нас буде якимось чином перезаряд якоїсь комірки, інвертор БМС в нас не просто відключить заряд на великих струмах, коли у нас там 50 чи 70 А, а на рівні 10 А відключить. Це більш безпечно для самого інвертора. І для БМС також. БМС каже інвертору, щоб він заряджав до напруги 58,4 вольта. І тому перевіримо, значить, фактично, яка напруга буде. Зараз бачимо 54,2 вольта. І, скоріше за все, інвертор зарядить до 58,4 вольти. І там, можливо, вже БМС відключить заряд, тому що якась комірка, я думаю, буде виходити за межу 3,65 вольт, а в БМС налаштовано саме на 3,65 вольт захист. Бачимо, що БМС відображає рівень заряду 99%, він буде таким, аж доки в нас напруга не підніметься до цієї величини 58,4 вольти, і тоді інвертор відобразить і БМС рівень заряду 100% одразу. Рівень заряду вже 100% БМС відобразила. Напруги по коміркам через додаток бачимо 3,46 максимальна і 3,44 мінімальна. І, напевно, все-таки по БМС. Я думаю, БМС відключила, і інвертор відобразив 100% і заряд зупинив. Хоч по піктограмі ще бачимо, що струм протікає, начебто акумулятор ще трошки підзаряджається, там пів ампера, але це може бути навіть в межах похибки, бо по БМС струм 0 ампер. Фактичного струму в акумулятор начебто немає в межах похибки кліщів. Фактична напруга на клемах акумулятора і інвертора 56 вольт. А по БМС бачимо 54,2. 54,2 – це напруга на самих комірках. Тому в даному випадку БМС точно відключила на заряд. Акумулятор завершив заряджання саме по відключенню БМС. В принципі, нічого критичного немає. Тут напруга заряду 58,4, вона така висока, максимальна 3,65 вольт на комірку. Ми це значення не можемо змінити, тому фактичне відключення заряду буде відбуватися саме по БМС. Якщо у вас інший тип акумулятора або, наприклад, ЖК БМС, там можна задати напругу, до якої заряджати акумулятор, вручну виставити потрібну напругу, і БМС буде передавати це значення до інвертора. І бачимо, що інвертор тримає напругу 56 вольт, він в буферному режимі намагається підзаряджати акумулятор, це 3,5 вольти на комірку приблизно. Він думає, що струм протікає, хоча його фактично немає, бо і БМС не відображає. Якщо ми відключимо у налаштуваннях батареї Disable Float Charging, щоб у нас не було цієї буферної напруги заряду, то бачимо, що в нас різко починає знижуватись напруга. Інвертор в нас буде просто заряджати до необхідної напруги і не підтримувати буферну напругу. Бачимо, як у нас напруга різко знижується. По БМС, відповідно, у нас зараз 54 вольта, і інвертор знизить напругу. Бачимо, напруга стала 53,6 вольт. Це інвертор бачить таку напругу. Видно, є розбіжність у 0,4 вольти між показниками по БМС. БМС 54 вольти відображає, а інвертор 53,6 вольт. По кліщах напруга на акумуляторі 53,68 вольт. І так виходить, що цей параметр, він працює таким чином, що ми відключаємо цю буферну напругу заряду взагалі. Що у нас інвертор дозарядив до виставленої напруги по БМС або по налаштуваннях, якщо ми у вольтах налаштовуємо чи в відсотках, зарядив і повністю відключає заряд. Далі акумулятор, просто напруга впаде і не буде підтримувати інвертор, акумулятор не буде підзаряджати. Для літій залізофосфата і літіона буферна напруга підзаряду вона не є обов'язковою. І, напевно, навіть краще буде, щоб не підзаряджати акумулятор, відключати цей буферний режим заряду. Бо на інверторах типу PowerMer не можна взагалі відключити буферний заряд. Ми його маємо виставляти на якійсь межі, тому я завжди радив, наприклад, заряджати до 3,5 вольт, а буферний виставляти 3,35 вольт. А в даному випадку, якщо ми зарядили до 3,5 вольт, у нас все одно напруга зменшиться до тих же 3,35 вольт, бо напруга спокою для літій залізофосфата і є десь 3,35 вольт. Зараз перевірю, як працює функція Activate Battery. Я відключив акумулятор, знеструмив його автоматом. Напруга на клемах залишкова там ще 40 вольт залишилось, зменшується. Що типу у нас акумулятор сильно розрядився, наприклад, чи БМС працювала по захисту, чи просто він розрядився. І запускаю інвертор, з'явилась мережа, і щоб почався заряд акумулятора, щоб інвертор подав напругу, щоб БМС включилося. Наприклад, інвертор залишився включений, кнопка зараз включена на інверторі, і подаю автомат, а фактично акумулятора немає. Інвертор має подати мережу і включити заряд акумулятора. Інвертор включився, бачить, що немає акумулятора, але має включити мережу і спробувати його зарядити, тому що
В налаштуваннях включено Activate Battery галочка. Подивимось зараз. Інвертор включився, мережу ще не подав. Напруга на клемах 25 вольт. В цьому режимі він має заряджати акумулятор невеличким струмом, щоб йому не нашкодити, якщо акумулятор сильно розрядився, щоб запустити її, щоб напруга піднялась там вище 40-50 вольт, наприклад. Ні, заряд батареї так і не почався, напруга 11,3 вольта. Можливо, треба спробувати відключити активацію батареї, потім повторно включити, наприклад. Включаю активацію батареї, підтверджую. Так, чую, що інвертор подав мережу. Напруга поки без змін, але намагається якби підзаряджати. 11 вольт напруга на акумуляторі все одно. Можливо, що інвертор не бачить комунікацію із акумулятором, але БМС відключена і, відповідно, він і не може комунікувати. Ага, бачимо, що якимось чином намагається розкачати батарею. 5 вольт, так, збільшує напругу. Але струму немає, тому 12 вольт, так, от зараз режим активації батареї запрацював. Намагається заряджати. Бачимо, напруга зростає. Струм фактично не протікає, тому що акумулятор відключений. Це такі хибні ампери відображаються. Добре, загалом працює. Не знаю, правда, до якого рівня він буде намагатися заряджати у вольтах, тому що він не знає, до скільки йому треба вольт заряджати. Комунікації з БМС немає, БМС відключена фактично, знеструмлена 41 вольт. Окей, добре, режим працює, але я взагалі рекомендую активацію батареї відключати, щоб у нас якимось чином акумулятори сильно не розрядились і, наприклад, акумулятор не може сприймати струм, а інвертор почне його заряджати з 0 вольт, буде розкачувати. Краще вручну, коли ми бачимо, що акумулятор розрядився, якщо це свинцевий, включили активацію батареї і контролюємо, як швидко вона заряджається, чи немає якихось проблем з акумулятором. І так само, якщо БМС сильно розрядила, запустили інвертор, включили активацію батареї і запустили акумулятор. Напруга зросла навіть до 56 вольт. Ось таку напругу інвертор подає, щоб запустити акумулятор. Зараз перевірю відключення інвертора по низькому рівню заряду акумулятора. Виставив попередження про низький заряд акумулятора 97% і відключення на 95%. А рестарт, знову включення, буде на 98%. Зараз рівень заряду акумулятора 100% і на 97% спрацює попередження про низький заряд. Рівень заряду акумулятора 97%, попередження ще немає, напевно, коли до 96% опуститься, нижче встановленого порогу. 96% і інвертор почав видавати сигнал про розряд акумулятора. Зайшов у піктограму акумулятора, повернувся і сигнал зник. Рівень заряду 95%, і коли опуститься до 94%, інвертор відключиться. Навантаження на виході бачимо 1,94 кВт, працює тепловентилятор і інвертор знеструмить навантаження. От зараз 94% і має відключитись. Відключився. Відключив спочатку вихід, DC Low Voltage видав попередження. Інвертор повністю не відключається. Цікаво, він очікує мережу, але у включеному стані. І в цей час споживає з акумулятора 0,67 А. Споживання в нього зменшилось, але все одно споживає. Цікаво. Просто якщо в нас дуже низький заряд акумулятора буде, він таким чином може його розрядити повністю до спрацювання БМС. Із додатка DE Cloud, якщо налаштовувати інвертор, то є ще такий параметр Bad Empty Volt. Типу напруга розряду батареї. І зараз спробую виставити це значення, наприклад, 53,26 вольт. Можливо, по цьому параметру інвертор зможе відключитися. І дивлюся, у додатку DE Cloud є сповіщення і про низький розряд акумулятора DC Volt Low Fault. Це добре. Про відключення мережі, про включення сповіщає, про комунікацію з БМС, помилку. Багато різних сповіщень. Можна їх отримувати на мобільний телефон. БМС все-таки рахує рівень заряду у відсотках після коми. 93,1 по додатку DE Cloud. На інверторі зараз 93 вже відсотки. Тому БМС рахує. Значить, струм 0,7 А бачимо також. Хоч по інвертору 0 А, але по факту БМС рахує його і буде
коректно рахувати рівень заряду у відсотках, навіть при такому малому струмі. Не знаю, яке мінімальне значення струму, яке БМС здатна зафіксувати, треба буде перевірити. Ну і відповідно рівень заряду 93%, інвертор все ще не відключився. Виставив значення розрядженого акумулятора 53-35 вольт. Напруга фактично опустилась нижче, інвертор не відключився. Не знаю, можливо, якась інша логіка, або на цей параметр взагалі інвертор його не враховує при налаштуванні комунікації із БМС. Давайте перевірю, подав мережу, яким чином буде відбуватися заряд і живлення навантаження. Мережа включилася і навантаження одразу почало живитися. Ну і акумулятор заряджається. Якщо з 93% зараз рівень заряду, дивимось налаштування ще раз, виставлено низька батарея 97, відключення 95 і 98 відновлення розряду. Але, скоріш за все, це лише коли ми заряджаємо від сонячних панелей, тому що мережу ми подали, можемо відразу живити навантаження через байпас, нам немає резону чекати. Але якщо я відключу мережу зараз, відключив, то навантаження перестане живитися від акумулятора. Зараз видасть помилку. Все, навантаження відключив, видав помилку, тому що 93% – це низький рівень заряду. Рівень заряду мав піднятися до 98%, і тоді акумулятор продовжив би живити навантаження. Загалом ці значення працюють нормально, окрім того, що треба розуміти, що відключення шутдаун відбувається не інвертора, а саме навантаження, яке живиться від акумулятора. Ну, принаймні на цьому інверторі, який я тестую, 6 кВт-ному, і на цій прошивці, яка тут зараз, така логіка. Можливо, на інших інверторах, на інших прошивках буде інша логіка. Давайте змінимо режим роботи акумулятора по напрузі. Що в нас немає комунікації з БМС, просто підключили плюс-мінус до акумулятора і працюємо. Це може бути і свинцевий акумулятор, або літіонний, лізофосфатний акумулятор, але без комунікації з БМС. Обираємо режим User Battery по вольтах саме. Ємність акумулятора, струми залишаємо ті ж самі, приміняємо. І дивимося в нижньому меню, у нас вже з'явилося початок заряду по вольтах, не по відсотках. Раніше було в відсотках, тут у нас по вольтах. Можемо виставити оцю межу, нижче 49 вольт почнеться заряд. Якщо ставимо Gen Charge, то у нас буде можливість заряду від генератора також, але про генератор окремо. Опускаємося нижче на одне підменю і бачимо, тут же можемо задати напругу плаваючого заряду у вольтах 55,2 вольта. Абсорбція виставлена 57,6 вольт, це напруга основного заряду. І еквалізація. Еквалізація більше потрібна для свинцевих акумуляторів, але в принципі інколи можна використовувати і для літіонних, для літій-залізофосфатних акумуляторів. В більшості навіть для літій-залізофосфатних акумуляторів, щоб, наприклад, раз на 90 днів інвертор піднімав напругу еквалізації, скажімо так, до 58 вольт, до 3,65 вольт на одну комірку, і відбувалося топ-балансування, там, наприклад, 10 годин, щоб довго балансували по самому верху. Щоб в основному циклі заряду, наприклад, тримати 3,5 вольти, а буферний, допустимо, 3,35 або 3,4 вольти. Відключення інвертора по розряду акумулятора тут же відбувається по напрузі. Можемо задати нижню межу, наприклад, 46 вольт в даному випадку. І попередження про низький розряд акумулятора також задаємо у вольтах. І рестарт, коли у нас акумулятор підзарядився від 47 від напруги відключення до 52 вольт в даному випадку, підзарядиться і тоді інвертор знову запуститься. В режимі роботи інвертора по напрузі з акумулятора ми можемо задати температурний коефіцієнт зміщення напруги заряду у мілівольтах відносно градусів по Цельсію. Якщо це літіонний акумулятор і літій-залізофосфатний, я би взагалі не чіпав це значення, тому що в цьому немає потреби. І даташити кажуть так само, що напруга для заряду вона не змінюється для літіонних, літій-залізофосфатних акумуляторів в залежності від температури. В даній комірці можемо вказати внутрішній опір акумулятора в міліомах. Він використовується для розрахунку відсотку заряду акумулятора. Якщо ви працюєте з акумулятором по напрузі, оці значення беріть із даташитів до акумулятора. Часто на акумуляторах вказують, якщо це свинцеві акумулятори, на них також вказують напругу основного циклу заряду і буферного. Якщо для літіонних і літій-залізофосфатних акумуляторів, часто виробники вказують однакову напругу і буферну, і основного циклу заряду. Підключив до інвертора температурний датчик, який був в комплекті. Його опір 1 кОм, підключається на перший і другий контакт. Полярність не має значення, там просто терморезистор всередині. І по меню інвертора вже можна бачити температуру з цього термодатчика, коли заходимо у розділ акумулятора. 18,9 градусів по Цельсію. Зовнішній температурний датчик ми можемо використовувати, коли працюємо з акумулятором по напрузі у вольтах або по відсотках. Коли є комунікація з БМС і вибраний режим акумулятора літіум, то в цьому немає потреби, БМС зазвичай передає дані по температурі.
Зараз спробую, як буде відбуватися заряд акумулятора, режим роботи по напрузі. Виставив отакі значення напруги: 54,4 вольти – це буферний режим роботи, 3,4 вольти на комірку виходить для літій-залізофосфата, і 56 вольт – основний режим заряду, це 3,5 вольти на комірку. Буферний режим я не відключав, він буде працювати. Еквалізацію відключив, 0 днів поставив і 0 годин. Стосовно внутрішнього опору акумулятора, я вказав приблизно внутрішній опір цього акумулятора, він десь 8 мОм, але пробував, змінював, встановлював це значення 40 мОм, 4 мОм. Але по факту жодної різниці я не помітив, тому якщо ви знаєте внутрішній опір акумулятора, можете його вказати сюди. Для свинцевих акумуляторів є приблизні значення внутрішнього опору. Кількість акумуляторів додаємо і вказуємо. Коли ми працюємо з акумулятором по напрузі, то в нас всюди вказується рівень заряду розряду акумулятора в вольтах. Тому це такий не самий зручний режим роботи. Для цього інвертора на 6 кВт можна виставити максимальний зарядний і розрядний струм 130 А. Це стосується всіх режимів роботи з акумулятором. Але коли в нас є БМС і встановлений режим літіум, то БМС буде обмежувати в залежності від своїх налаштувань чи побажань. А коли ми працюємо по напрузі і по рівню заряду у відсотках, то ми можемо встановити вже будь-які значення. І інвертор буде намагатися те ж саме заряджати струмом 130 А. І на розряд буде працювати саме оце обмеження, яке ми встановили. Встановив розрядний струм з акумулятора максимальний 30 А. Подивимося, як інвертор відключить при перевищенні цього струму. Підключив навантаження 38 А. Все, відключив. Секунд 15-20, напевно, пройшло. Яка помилка в нас? DC over current fault. Я трохи розрядив акумулятор і спробую зараз заряд струмом 50 А. БМС в даному випадку вже обмежувати не буде. І в налаштуваннях струму заряду від мережі виставив також 50 А. І нагадую, що це значення початку напруги заряду від мережі, воно не активне. Ну, типу, воно є, але воно використовується там для інших задач. А від генератора, так, цей режим працює. Тому хоч фактично зараз напруга на акумуляторі 52,9 вольт, але заряд все одно почнеться, коли мережа підключиться до інвертора. Бачимо, мережа підключилася. І пішов заряд 2,5 кВт, 45,7 А. Споживання з мережі 2640 Вт. Напруга впала до 225 вольт. В принципі, все нормально. І пауер-фактор 0,99. Просто ідеально. Струм заряду по кліщах бачимо 46 А. Давайте спробуємо 100 А струм заряду. Для цього акумулятора це трошки забагато, але максимально в даташиті дозволено 100 А заряджати. Встановив струм заряду з мережі 100 А. Сподіваюся, все буде добре. Приміняю. Зразу бачимо, споживання росте 4,5-4,6 кВт. Чутно вентилятор всередині запустився, зупинився. Фактичний струм 78-76 А. Напевно, по напрузі вже просто напруга 56 до 56 вольт ми заряджаємо, нагадаю. Тому більше не давить. Ну добре, треба просто сильніше розрядити акумулятор, тоді піде і більший струм. Але, в принципі, 75 наче заряджає, все добре, 4,2 кВт потужність, пауер-фактор 1 з мережі, тут 4,4 кВт малює фактичне споживання. Добре, зменшу до 50 А, тому що все-таки для цього акумулятора 100 А трошки забагато. По розбіжності показників, якщо по інвертору дивитися, він з мережі споживає 2757,59 Вт, по моєму ваттметру 2680 Вт, в принципі, невелика різниця. Ну і в акумулятор, враховуючи коефіцієнт корисної дії, перетворення доходить 2529 Вт, ну знову ж таки, з урахуванням похибки при вимірюваннях, тому що струм плюс-мінус може там декілька ампер вимірюватися з похибкою. Нагрів інвертора при заряді струмом 50 А, бачимо в верхній частині. До 40 градусів є зоною нагріву. Радіатор трохи нагрівається. Ну, в принципі, нічого критичного, але, звісно, пасивне охолодження. Можна його додатково продувати вентилятором. Під час заряду струмом 50 А мінімальна комірка має 3,42 вольти напругу, максимальна 3,43. Подивимося, як буде доходити до кінця, до завершення заряду. Напруга на акумуляторі вже 55,9 вольт, струм знижується і скоро зупиниться заряд. Заряд зупинився, коли струм зменшився до 1 А. І напруга по елементах по завершенню заряду 3,5 вольти, 3,47. Ну, є трохи розбіжність. Коли акумулятор зарядився до основної напруги і ще не опустився до буферної, то споживає з акумулятора 1 А 0,8 і з мережі 20 Вт трошки добирає. І коли вже опуститься до буферної напруги, зараз 54,4 прийде, я думаю, на підзаряд акумулятора з мережі
почне з мережі більше брати. Зараз подивимось. Бо буферна напруга виставлена 54,4 вольти, він її має тримати. Так, бачимо, споживання з акумулятора зменшилось. З мережі вже 60 Вт. І я думаю, зараз піде струм заряджання. Так, бачимо, вже 0,14 А. Потрошку збільшується, 70 Вт. Переходить на підтримку акумулятора. Це напруга 54,3. Трошки вона, бачите, на 0,1 вольт зменшилася від того, що виставлено. 54,4 виставлена буферна, а він буде тримати 54,3. Ну, регулювати, напевно, в цьому діапазоні струм заряду, бачимо, 0,7 А. І якщо я відключаю буферний режим, з відключеним буферним режимом все одно інвертор намагається тримати 54,3 вольти. Бачимо струм заряду 0,8 А, по кліщах по факту там 0,15, 0,2 А, 80 Вт споживання з мережі. Значить, оце відключення буферного режиму використовується лише для літіум акумулятора, коли є комунікація з БМС. А якщо в нас виставлено напруга float і absorption, то буде відбуватися підтримка на цьому рівні 54,4 вольти. Ну і, скоріш за все, це буде використовуватись також для режиму заряду Use Battery у відсотках. І ще перевірю відключення інвертора, чи відключиться він по низькій напрузі, коли ми виставляємо рівень заряду акумулятора саме по напрузі. 53 вольта поставив відключення, низький рівень заряду батареї 53,5 вольта, рестарт 54,4. Спрацювало попередження про низький заряд акумулятора 53,4 вольти має спрацювати і на 53 має відключитися. Ну, скоріше, думаю, так само навантаження відключиться, а сам інвертор не відключиться. Бачимо, червоним одразу засвідчується, що є помилка вже, і зараз виб'є саме повідомлення. Все, відключив вихід, низька напруга акумулятора, помилка, а інвертор, скоріше, не відключиться. Зараз перевіримо цей температурний коефіцієнт зниження і підвищення напруги в залежності від температури акумулятора. Це актуально лише для свинцевих акумуляторів, для літій-іонних, літій-залізофосфат його використовувати немає резону. Значить, яка логіка? Виставляємо значення від 0 до 20 мВ. Мілівольт на одну комірку, бачимо. Мілівольт на градус Цельсія і на сел, на один елемент. У свинцевих акумуляторів для 12 вольт 6 комірок, якщо це 48 вольт, відповідно 24 комірки. Значить, якщо ми виставимо 5 мВ на 24 комірки і допустимо, температура виросте на 5 градусів, то напруга заряду має зменшитись на 0,6 вольт. І навпаки, якщо температура акумулятора знизиться до 20 градусів, то вже буде коефіцієнт в іншу сторону працювати, і напруга заряду буде більша, ніж ми виставили в цьому параметрі. Ось видно, що при виставленні напрузі заряду 56 вольт, так як у нас температура 31,2 градуси, інвертор заряджає лише до 55,16 вольт. Коефіцієнт поправочний діє. А якщо температура знижується, бачимо 29,6, то і напруга починає виростати. 55,4 вольта. Температура 25 градусів вважається стандартною, і при 25 градусах буде повних 56 вольт. 55,9, як ми тоді дивилися, нас до такого заряджає. А от коли температура, бачимо, опускається нижче 25 градусів, вже коефіцієнт працює в іншу сторону. І ми побачимо напругу навіть більшу, ніж 56 вольт. Бачимо вже напруга 56,4 вольта. Збільшується. А якщо коефіцієнт встановлюю 0, то напруга стала 55,9 вольт і струм заряду 2 ампера. І ще порівняємо режим роботи акумулятора, коли ми використовуємо у відсотках його. Напруги так само задаються, до скількох заряджаємо, буферного, основного заряду, еквалізації. Але всі налаштування розрядів акумулятора виставляються у відсотках. І це більш зручно, ніж просто по напрузі працювати. Тому, якщо у вас немає комунікації із БМС, я думаю, що цей режим найбільш підходить, з ним простіше працювати. Значить, я зарядив акумулятор до 100%. Інвертор бачить 100%, і по додатку БМС каже, що також 100% рівень заряду. Хочу порівняти, чи інвертор буде дійсно розраховувати, коли навантаження буде споживати заряд, як насправді буде зменшуватись рівень заряду, чи він буде лінійно зменшуватись, так як повинен, чи просто по напрузі, бо літій залізофосфат по напрузі його неможливо визначити. Чи цей режим підходить для свинця, чи для фосфата також підходить. Тому я зараз даю навантаження і подивимось, наскільки буде
буде відрізнятися те, що БМС рахує, бо БМС точно рахує, скільки кВт годин вийшло, і зменшує пропорційно. От зараз навантаження 38,5 А по лінії акумулятора. Інвертор має фіксувати цей струм і віднімати від ємності, яку ми вказали, 100 Ах, значить за 1 годину буде споживання 38,5 Ах. І от таким чином розраховувати рівень заряду у відсотках. По інвертору зараз рівень заряду 89%, по БМС 91,4%. Більш-менш непогано, є невеличка розбіжність, подивимося, як далі буде, але точно рахує, тому що напруга в літій залізофосфата одразу впала з початку навантаження, але інвертор не відобразив, що там 95%, він відображав там 99%, 99,5%, тому начебто все добре поки. По інвертору рівень заряду 82%, по БМС 83,1%. Різниця є, невеличка похибка, але загалом я вважаю це гарний показник. І таким чином набагато краще працювати, ніж просто орієнтуватися по напрузі. Ми будемо досить точно мати рівень заряду акумулятора у відсотках. Для режиму роботи по відсотках всі інші параметри, як і по напрузі, виставляються. Опір акумулятора, температурний коефіцієнт. Все так само, лише оці параметри можемо вже у відсотках налаштувати. Повернув режим роботи з акумулятором на літій, щоб була комунікація з БМС. По меню Battery Setting в нас ще залишилася оця сторінка, значить, з цими галочками, давайте розберемося точно. Значить, Grid Charge, якщо в нас стоїть галочка, дозволяє заряд від мережі. Якщо прибираємо галочку, заряду з мережі не буде. Від сонячних панелей буде, але з мережі не буде. Стосовно Gain Charge, так само включаємо галочку, дозволяємо загальний пріоритет заряду з генератора. Додатково ми ще в інших меню налаштовуємо роботу з генератором. У нас є Gen Port Use, тут треба розібратися. І в System Work Mode у нас є Time of Use, і тут генератор Charge також можемо виставляти, але до цього режиму повернемось пізніше. Значить, ставимо Gen Charge галочку, і в нас можливий заряд від акумулятора по досягненню цього відсотку заряду. Коли відсоток заряду зменшиться із 65 до 64, почнеться заряд від генератора. Але яким чином почнеться заряд? В нас замкнуться контакти запуску генератора при умові, якщо в нас стоїть галочка Gen Signal. Оця галочка дозволяє запуск генератора, в нас замикаються нормально розімкнуті контакти, які я зараз покажу. І таким же самим чином у нас можна робити Grid Signal. В інструкції написано, що ця функція взагалі не використовується, але це не так. Якщо ми виключаємо Gen Signal, залишаємо Grid Signal, то в нас ті ж самі контакти, що замикають генератор, можуть включати мережу. І ми можемо використовувати, наприклад, щоб у нас мережа була відключена взагалі, а коли рівень заряду опускається нижче встановленого порогу, наприклад, включається якийсь контактор і подає мережу на інвертор, і інвертор стає живитися від мережі. Ось ці контакти використовуються для запуску генератора або сигнал GRID, GV і GS. Значить, за замовчуванням використовуються GV-контакти, це нормально розімкнуті контакти реле. Ми можемо перевірити сигнал для запуску генератора. Нам потрібно вибрати GenSignal і GenForce. GenForce – це просто, щоб ми могли вручну перевірити цей сигнал. Підтверджуємо. На головному меню з'явиться значок генератора, що генератор запущений. Це відбудеться десь там секунд через 10. Все бачимо. Чуємо, що спрацювало реле і з'явився значок генератора. Якщо відключимо GenForce, то в нас реле розімкнеться. І якщо рівень заряду акумулятора менше встановленого порогу, то так само замкнеться це реле. Рівень заряду акумулятора зараз 83%, я виставляю 82%, ставлю галочку Gen Charge і Gen Signal, і якщо рівень заряду опуститься нижче 82%, то релюшка замкнеться і запуститься генератор. 81% рівень заряду акумулятора став, замкнувся контакт і з'явиться піктограма зараз є. Очікує сигнал, очікує напругу від генератора на порту Gen. Сюди має бути підключений однофазний генератор. Ну, зараз у мене нічого немає. Значить, і генератор відключиться, коли рівень заряду акумулятора стане 100% повністю зарядиться, або коли з'явиться мережа. Тому зараз давайте подам мережу. Все, інвертор подав мережу, і генератор одразу відключився. І пішов заряд акумулятора від мережі. Але для такого режиму роботи у вашого генератора має бути вхід під нормально розімкнуті контакти для запуску, щоб він зміг сприйняти цей сигнал. Мережу відключив, і він знову подав сигнал про запуск генератора, тому що рівень заряду акумулятора 80%, а в встановленому налаштуваннях 82%. Все, що нижче, інвертор буде намагатися заряджати від генератора, якщо немає мережі. Відключив сигнали про запуск генератора, і давайте Grid Signal спробуємо. Значить, так само виставляю рівень заряду акумулятора, зараз 80, виставляю 79, все, що нижче
піде сигнал про запуск від мережі. І бачимо Grid Charge, Grid Signal. Цю галочку ставлю. Рівень заряду зараз 80%. І коли опуститься нижче 79%, замкнуться ці ж самоконтакти, що й запускали генератор. Що типу ті ж самоконтакти в нас можуть запускати якийсь пускач, який буде подавати, наприклад, мережу на інвертор. Але піктограма з'явиться така сама, як і запуск генератора. 78% і зараз має спрацювати контакт. Спрацював, бачимо, з'являється піктограма генератора. Добре, але якщо я симулюю, значить і подаю мережу на вхід інвертора, подав. Ну, допустимо, у нас пускач замкнувся і подав мережу на вхід, на ось цей вхід інвертора. Чи сигнал зараз у нас зникне про запуск? Зник сигнал. Все-таки, коли мережа підключилась. Значить, ми цей контакт не можемо використати для пускача, який буде подавати мережу на інвертор. Ну, взагалі, тоді мені поки що не зрозуміло, де ми можемо використати цей сигнал, Grid Signal, в якому режимі. Якщо у нас повністю дублюється режим із запуском генератора по відсоткам. Ну, можливо, ще в процесі тестування далі перейде розуміння. Подивимось. І ще такий момент, коли в нас в Advanced Function включений Signal Island Mode, цей режим потрібен для того, щоб коли в нас інвертор працює від акумулятора, щоб на вихід LN, тут в кінці, щоб ми могли поставити реле і замикати 0 і землю, щоб був чіткий 0 на виході з інвертора. Ну, про цей режим я ще додатково скажу, але просто коли ми ставимо цю галочку Signal Island Mode, і в інструкції так написано, то сигнал запуску генератора вже стають контакти не оці GV, а сусідні GS. Два контакти. Також не дуже зрозуміло, навіщо робити такі переключення, але далі подивимось, можливо, стане зрозуміло. Я встановив додатковий пускач для об'єднання нуля і землі. Звичайний пускач на 230 вольт, у нього є дві групи контактів нормально розімкнуті, я використовую лише одну, ось цю землю підключу на верхній контакт, знизу підключений ось цей провід нульовий, і буде в мене об'єднання нуля і землі. Це об'єднання інвертор має робити, коли працює від акумулятора, щоб на виході був чіткий нуль і фаза для правильної роботи котлів газових, а також для коректної роботи системи захисту. Наприклад, якщо у нас по виходу стоїть диф-автомат якийсь і є струм витоку на землю, то щоб він коректно спрацював, нуль має бути підключений до землі, щоб був струм витоку. Якщо у нас ізольований інвертор повністю, фаза і нуль ізольована від мережі вхідної, то в нас диф-автомат не спрацює. Тому це також треба робити і для захисту. Котушка пускача у мене підключена ось на цей вихід. Вихід називається ATS 240 вольт, бачимо. І йде до пускача. По налаштуванню інвертора для цього режиму роботи, значить, має стояти галочка Signal Island Mode, острівний режим, що під час роботи з акумулятором, off-grid режим, у нас буде спрацьовувати пускач і об'єднувати. Значить, поставив галочку, зараз пускач не включений, у нього тут немає червоного індикатора, відключаю вхідну мережу, ми бачимо, що пускач спрацював і об'єднує землю і нуль. Якщо ця галочка не буде стояти Signal Island Mode, то на виході ATS 240 завжди буде напруга і при роботі від акумулятора, і при роботі від мережі. В принципі, також можемо використовувати для певних потреб оцю напругу. Індикатор, що, скажімо так, інвертор включений. Значить, коли в нас Signal Island Mode включений, при роботі від акумулятора тут є напруга, 230 вольт, пускач включений, і у нас ще оцей контакт, який запускав у нас генератор GV, коли, нагадаю, у нас включений Signal Island Mode, то генератор включається по контакту цьому справа GS, а контакт GV вже ми також можемо використовувати для власних потреб. Він буде перемикатися в залежності від того, чи робота від акумулятора, чи від мережі. Зараз робота від акумулятора і цей контакт розімкнутий. Подаю мережу. Бачимо, подалась мережа і контакт замкнувся. Ми цей контакт можемо також використати, в принципі, для об'єднання нуля і землі, щоб не використовувати отут напругу і ставити пускач. Можемо цей контакт використати, але також через якесь проміжне реле. Бо коли в нас мережа подана, контакт замикається, якби ми напряму не можемо ним замикати нуль і землю. Але, наприклад, поставити 12-вольтовий якесь реле чи пускач можемо. Ну, або загалом просто мати контакт, який буде сигналізувати нам про подачу мережі на інвертор. Може десь бути корисним, наприклад, якийсь додатковий дзвінок, що мережа повернулася і буде замикати цей контакт.
Зараз інвертор працює від акумулятора, пускач у мене відключений. І от на виході бачимо, на виході інвертора відносно нуля і землі є напруга 113 вольт. І так само відносно фази і землі. Також бачимо 117 вольт. Хтось каже, що це типу дві фази на виході, але це не зовсім правильно. Просто вихід у нас ізольований від землі. У нас фаза і нуль немає ніякого з'єднання з землею. Це окремий прилад, який ніяким чином не пов'язаний з землею. Тому на виході отака напруга. Значить, я зараз підключаю контакти пускача і подивимося, як тоді зміниться напруга на виході. Підключив пускач, інвертор працює від акумулятора і дивимося, що у нас по напрузі. Відносно фази і землі чітко 230 вольт, відносно фази і нуля 230 вольт також, а відносно нуля і землі, відповідно, вже у нас немає напруги, бо об'єднаний. Пускач зараз спрацьований. А якщо ми, наприклад, захочемо на постійно таким чином замкнути, і інвертор перейде на роботу від мережі, то у нас відбудеться спрацювання захисту дифавтомат по воду з мережі. Якщо стоїть у вас, він спрацює, так як буде виток на землю, навіть з нуля. Але в той же час є різні схеми роботи із нулем і землею. У мене, нагадаю, що окремо земля, окремий нуль з мережі не приходить. З мережі земля і нуль не поєднуються. У мене все роздільно. А ще по інструкції можна об'єднати вхідний, вихідний нуль і землю все на одну колодку і таким чином працювати. Також об'єднання нуля і землі може відбуватися інвертором автоматично, якщо в нього є встановлено всередині реле окреме. В інструкції в мене по схемі показано, що таке об'єднання може бути, але це актуально не для всіх моделей інверторів. Для більш потужних це реле в більшості є встановлене всередині, але для 6 кВт інверторів, скоріш за все, в більшості інверторів немає такого реле. І включення цього режиму відбувається саме цією галочкою Signal Island Mode при роботі від акумулятора. Не хочу дуже вас сплутати, але все-таки розкажу ще про одну функцію ATS в меню інвертора. Деякі функції дуже сильно взаємопов'язані. От в Advanced Setting, якщо ми опускаємось вниз, у нас ще тут є функція ATS. Тут, нагадаю, вихід ATS 240 вольт підписаний, але ще є функція ATS. За замовчуванням вона відключена. В інструкції вказано, що краще, щоб вона була відключена, але толком не описаний алгоритм роботи цієї функції. У підтримки DE я запитав, для чого потрібна саме ця функція. Вони сказали, що це лише перемикач. І, в принципі, доля правди в цьому є. Тому що коли ми активуємо цю функцію, то в нас оцей вихід ATS 240 вольт починає працювати саме по цьому сигналу. Значить, коли функція OFF, на вихід ATS 240 подана напруга. Зараз бачимо пускач з червоний індикатор, щоб напруга подана і пускач спрацював. Якщо я відключаю, ставлю режим ON, чуємо, напруга зникла на виході і пускач розімкнувся. Достовірно невідомо, для чого саме ця функція використовується, але, скоріш за все, в інструкції на схемі показано, що ATS – це може бути перемикач різних джерел по порту, по ген-порту саме. Оцей порт, який в мене не підключений. Переключення між мікроінвертором і розумним навантаженням і генератором. Тому що фактично це в нас різні пристрої. Генератор в нас подає напругу, до якої інвертор має синхронізуватися. А мікроінвертор навпаки синхронізується до напруги, яка на цьому порту буде. Тому за цим портом ген можна працювати по-різному, підключати різні пристрої і використовувати цей ATS-перемикач, який буде перемикати. І, напевно, в ручному режимі, що ми його можемо включити, виключити, перемкнеться джерело, але тоді нам ще треба програмно змінити функцію, зайти в генпорт і вибрати, яким саме чином працює. Чи це генератор підключений, чи розумне навантаження, чи мікроінвертор. Автоматично не відбувається переключення. Я пробував, змінював функцію ATS, і там призначення не змінювалося. І ще можлива така помилка, наприклад, що ми виберемо не той режим роботи ATS, включимо перемикач, і, допустимо, подамо напругу з генератора сюди, а тут у нас вже є напруга для роботи з мікроінвертором чи з розумним навантаженням. І буде зустрічна напруга, бо вони не синхронізуються по фазі. Тому, можливо, виробник детально не писав режим роботи цієї функції, бо можуть бути помилки користувача. Тому просто розуміємо, що вона є, ця функція, її можна активувати, буде змінюватися стан напруги, є або немає на цьому виході ATS 230 вольт. Тоді для заземлення при роботі від акумулятора заземлення нуля вже не буде працювати. Буде перемикатися стан в залежності від ON чи OFF от на виході. Це активно саме коли галочка стоїть. Якщо галочка не встановлена напроти ATS, то в цьому вікні чи ON чи OFF встановлено, немає різниці. Функція не активна.
І також оця функція ATS, сигнал OFF чи ON, викликає зміну статусу реле GV. Оцей контакт перший. Значить, коли в нас ATS OFF, контакт розімкнутий, коли включаємо, тут замикається, а напускач напруга зникає. Ще хотів показати такий момент, що ви можете виставити параметри, які взаємовиключають один одного, конфліктують, грубо кажучи. Зараз в мене мережа не підключається до інвертора, хоча фактично включена, автомат включений. Чому це відбувається? Пов'язано із налаштуваннями Signal Island Mode, що стоїть галочка, і плюс ATS, включений галочкою. Якщо ми відключимо ATS, оцю галочку, або Signal Island Mode, то мережа підключиться до інвертора. Давайте ATS відключимо галочкою, приміняємо, повертаємось. Чую, що реле включилося, і зараз мережа буде подана на інвертор. Тому якщо у вас інвертор не підключається до мережі, як варіант, може бути отакий конфлікт параметрів. І ще пару слів по цій функції ATS. У більш потужних інверторах цієї функції я не бачу взагалі. І у SolArc інверторів, типу інвертори для ринку США, також цієї функції нема. Тому, скоріш за все, вона не дуже потрібна. І, в принципі, краще її дійсно не використовувати, галочку не ставити, щоб вона була відключена. А використовуйте її лише в тому випадку, якщо ви точно знаєте, для чого вона потрібна і як саме її правильно використовувати. Зараз давайте ознайомимось із налаштуваннями генпорту, які там функції закладені. Знаходиться пункт ось тут, в основному меню. Можна вибрати 3 режими. Режим роботи з генератором, режим роботи Smart Load, розумне навантаження і мікроінвертор. На українській мові цей пункт виглядає таким чином. Бачимо вхід генератора, вихід розумного навантаження і вхід мікроінвертора. І інші пункти налаштування, як вони перекладені на українську мову. Цей порт знаходиться з лівої частини силових клем, підписаний ген, фаза 0 і земля, і ми можемо змінювати його роботу в залежності від налаштувань інвертора. Генератор може бути підключений до інвертора напряму на порт Grid, через якийсь ATS-перемикач перемикає мережу і генератор, а може бути підключений до цього генпорту. І це таке основне призначення цього генпорту. Ми можемо вказати номінальну потужність генератора, і тоді інвертор не буде його перевантажувати. Він буде обмежувати споживання з генератора на встановленому рівні. Якщо не помиляюсь, для 6 кВт інвертора на генпорт можна підключати 30 або 40 А максимальний струм. І, відповідно, виходячи з цього струму, розраховуємо і генератор, максимальну потужність, і розумне навантаження також, і роботу з мікроінвертором. Оці два параметри, AC Couple On Grid Side і On Load Side, їх можна виставити лише коли включений режим роботи генпорта з генератором. Бачимо, я можу виставити один параметр, інший. Обидва вони одночасно не виставляються, лише по черзі. А коли ми переключимо на роботу з мікроінвертором або смарт-навантаженням, у нас вони стають неактивні. І коли я хочу їх включити, будь-який з цих параметрів, то лише при роботі із генератором. Інвертор нам прямо каже, що ці параметри взаємовиключають один одного. Що взагалі це за параметри? AC Couple On Grid Side і On Load Side. Це коли ми підключаємо мікроінвертор або мережевий інвертор на стороні, наприклад, навантаження on load side, що ми до виходу інвертора можемо підключити мікроінвертор, який буде живити основне наше навантаження, і також він може видавати енергію в мережу. Коли інвертор підключений до мережі, якщо ми встановимо цю галочку AC Couple On Load Side, фізично підключимо мікроінвертор в цю ж мережу, що живить наше навантаження на сторону load, то часткове навантаження буде живитися від цього мікроінвертора. Єдине, що інвертор не буде тоді бачити реальне споживання по виходу з інвертора, бо навантаження буде частково живитися від цього мікроінвертора. І так як у нас фактично навантаження живиться через байпас від мережі, то і віддача в мережу можлива від цього мікроінвертора. Єдине, що наш гібридний інвертор, він не зможе керувати ніяким чином, обмежувати віддачу в мережу, бо це буде відбуватися транзитом через нього. Гібридний інвертор може зменшувати свою генерацію від панелей. Все, що в нас заходить з панелей, інвертор може обмежувати в мережу видачу. Якщо ми налаштуємо генпорт на роботу з мікроінвертором, то енергія так само буде проходити в мережу транзитом. Дея буде бачити, скільки проходить енергії з мікроінвертора, і зможе обмежувати власну генерацію від сонячних панелей до встановленого ліміту, щоб ми не перевищували потужність, яку ми можемо віддавати в мережу по нашому договору. Взагалі, підключення мікроінвертора по стороні навантаження – це цікавий режим, але немає ніякого контролю. Тому якщо у вас порт GENS вільний, у вас і генератор на нього не підключений, то, в принципі, краще використовувати режим роботи з мікроінвертором, щоб ми бачили, яке навантаження буде поступати від мікроінвертора, було більше варіантів.
Що цікаво, у цих інверторів, які йдуть для ринку США, Solark, у них написано в інструкції, що коли ми встановлюємо цю галочку, ми не можемо використовувати генпорт ні в якому разі навіть для генератора. DEA в даному випадку в інструкціях взагалі не обмежує, що можемо використовувати і load side, і генератор. Немає ніяких застережень по цьому питанню. Ну і програмно ми ж можемо виставити галочку, і режим роботи з генератором він не зникає. Тому, напевно, можна підключати генератор і так само мікроінвертор до сторони навантаження. Це стосується не лише мікроінвертора, це будь-який мережевий інвертор, який може генерувати в мережу, і навіть гібридний інвертор. Але гібридний інвертор треба підключати таким чином, що він буде саме працювати на віддачу в мережу. Щоб наш оцей додатковий гібридний інвертор підключався мережою grid до виходу цього інвертора. І включений режим експорту. Тоді додатковий інвертор зможе експортувати на свої вхідні клеми, а цей інвертор сприйме цю напругу і потужність нормально, вона піде просто на навантаження, на свої власні потреби і частково буде експортуватися в мережу. Стосовно цього режиму роботи EC-Couple on Grid Side, я думаю, логіка така сама, що ваш мікроінвертор чи мережевий інвертор може бути підключений до вхідних клем напряму до мережі, і відповідно частину енергії давати на гібридний інвертор, якщо йому не вистачає власної енергії від сонячних панелей. Частину він продає в мережу. І так, на перший погляд, начебто незрозуміло, навіщо взагалі нашому інвертору знати про те, що на вході в нього якийсь підключений мікроінвертор. Ну, буде він сприймати від нього потужність, буде той мікроінвертор чи мережевий інвертор видавати зайву потужність у мережу на продаж. Але логіка роботи, я думаю, тут в іншому. В налаштуваннях Advanced Function, опустившись вниз, ми можемо вказати Grid TIE Meter 2, що зі сторони мережі або навантаження в нас є додатковий мікроінвертор чи мережевий інвертор. Ми встановлюємо додатковий лічильник, який спілкується з нашим гібридним інвертором, вказуємо тип цього лічильника, тут різні лічильники підтримуються, і на головному екрані в нас буде вже відображатися потужність від цього лічильника. Звідки в нас вона йде, що це йде від мікроінвертора чи мережевого інвертора, який підключений зі сторони мережі або зі сторони навантаження, і буде враховувати цю енергію. Тому загалом такі корисні режими роботи, якщо у вас є додаткові мережеві інвертори, можна їх зав'язати на спільну роботу і моніторити все по одному інвертору. Також в цьому меню ми можемо поставити галочку Gen Connect to Grid Input, щоб наш гібридний інвертор розумів, що генератор підключений до вхідної мережі, а не на генпорт. Взагалі, якщо у вас потужний генератор, і він може забезпечити повністю ваше навантаження і споживання самим інвертором, заряджання акумулятора, то краще його підключати все-таки на вхідну мережу, а не на генпорт. А на порт-ген ми підключаємо тоді, коли в нас потужність генератора невелика, і ми тут можемо його обмежити, щоб не було перевантаження генератора. Коли в нас генератор підключений до вхідних клем, до Grid Input, і стоїть оця галочка, інвертор запускає генератор, бачить, що прийшла напруга з вхідних клем, і я думаю, скоріш за все, він в цьому режимі не буде, режим експорту буде відключатися, щоб не зашкодити нашому генератору. Ще оця галочка Gen Connect to Grid Input потрібна, щоб інвертор правильно запускав і зупиняв генератор, коли він підключений до вхідної мережі. Встановив галочку, приміняю і включаю сигнал від генератора. По низькому заряду батареї має запуститися генератор. Інвертор подає сигнал про запуск генератора, і він очікує на вхідній мережі, що буде напруга від генератора саме. Подав сигнал на запуск генератора, реле спрацювало, генератор, допустимо, запустився, і пішла мережа у нас на вхідні клеми Grid, але це саме від генератора напруга, а не від мережі Grid. У вас там стоїть АТС, наприклад, якийсь, і ви перемикаєте вручну чи автоматично напругу з мережі з генератора, і от йому прийшла напруга, але з генератора. І він не має відключити генератор, бо розуміє, що це напруга з генератора. І контакти продовжують бути замкнуті, поки він не зарядить акумулятор. Все, вхідна мережа підключилася і заряджаємо акумулятор. Сигнал на запуск генератора присутній. Так, ми не будемо бачити тут потужність, напругу, тому що все йде через Grid мережу. Ми лише тут можемо подивитися фактично, яка мережа йде. Але бачимо, що сигнал продовжує йти на запуск генератора. В той же час, якщо ми відключимо цей сигнал Gen Connect to Grid Input, приміняю, виходжу, і інвертор зараз відключить. Зникла піктограма і сигнал відключився про запуск генератора. І в цей момент фактично, якщо в нас неправильно налаштований, якщо цієї галочки немає, а ми підключили генератор на вхідну клему, то генератор просто зупиниться і напруга перестане йти з мережі. Тому також корисна галочка Gen Connect to Grid Input. Якщо генпорт налаштований на роботу з генератором і є сигнал про запуск генератора, на цьому порту немає напруги ніякої.
Бачимо, немає напруги. І, відповідно, інвертор очікує напругу на цьому порту від генератора. Коли він побачить напругу на цьому порту, він має виміряти частоту і синхронізувати свою частоту до частоти генератора. Так як генератор у нас частоту не буде підлаштовувати, а інвертор може підлаштувати. І він підлаштується, включить реле, яке з'єднає генератор із своєю внутрішньою схемою, і піде заряд акумулятора. Ну і навантаження, звісно, також будуть живитися від генератора. Зараз подам сюди напругу, просто з мережі подам, не від генератора. Підключив вилку на порт GEN, буду сюди подавати напругу. Інвертор подав сигнал про запуск акумулятора, так як рівень заряду дозволяє. Стоїть галочка GEN Signal, GEN Charge, має заряджатися струмом 5 А від генератора. І рівень заряду 83%, фактично 79%, тому є сигнал про запуск генератора. Подаю напругу на GEN-порт. Він має синхронізувати свою частоту до частоти, яка подається на GEN-порт 50 Гц, і замкнути реле, взяти напругу в роботу, скажімо так, почати заряд від генератора. Чую, що реле включилося, і зараз піде напруга, бачимо 0,27 кВт. Бачить напругу, можемо зайти в генератор 260 Вт, потужність, напруга, частота, все добре. І в цьому режимі, коли ми працюємо з генератором через GEN-порт, коли в нас робота від акумулятора, генератор запускається, заземлення нуля, оцей пускач, він розмикається, він не активний. Ну, можливо, у вас, наприклад, генератор і так занулений своїм чином, тому інвертор не буде додатково занулювати, заземлювати, він подасть фазу 0, як вона приходить від генератора. Ну, а ви зі своєї сторони, зі сторони генератора, можете просто цей 0 заземлити. І тоді, коли інвертор бере генератор в роботу, на його вході буде чітка фаза 0, і на виході так само, бо воно все з'єднано. Давайте збільшу зарядний струм від генератора до 20 А і спробуємо обмеження потужності по генератору. Бачимо, виросло споживання 1060-1070 Вт. Фактичний струм 18 А в акумулятор заливається. І в налаштуванні GEN-порта в нас є обмеження потужності. Давайте встановимо 500 Вт. 500 Вт приміняю. Інвертор має обмежити зарядний струм, щоб було споживання не більше 500 Вт. Бачимо, так, 500 Вт у нас різко зменшилось споживання від генератора. Тому і зручно працювати з генератором саме по GEN-порту, що можемо встановити такі обмеження по потужності. Але оце обмеження потужності, що ми налаштовуємо 500 Вт, воно діє лише на заряд акумулятора. Якщо я включу навантаження, то з генератора буде братися більша потужність. Зараз включив на виході, бачимо, кіловат навантаження, і вся потужність береться із генератора. І фактично ми перевантажуємо генератор. Щоб цього не було, у нас ще є один параметр. В розділі Advanced Function в нас є режим GEN Peak Shaving для згладжування пікових навантажень з генератора, і щоб оце обмеження в 500 Вт діяло і на вихід, на навантаження, не лише на заряд акумулятора. Тому я включаю. Є ще один момент, що цей режим він працює лише із розділом Time of Use. Тому я тут приміняю. Заряд акумулятора зупиняється від генератора, бо генератор починає працювати по розділу Time of Use. У System Work Mode спускаємось нижче і бачимо, що Time of Use активувався. Оцей режим GEN Peak Shaving він пов'язаний із Time of Use розділом. І так само Grid Peak Shaving, обмеження із мережі, воно також, коли ми включаємо, пов'язано із розділом Time of Use. Тому я зараз дозволяю заряджання акумулятора від генератора. Напроти GEN стоїть галочка в бойовому часовому проміжку, зараз 20 година 55 хвилин, і почнеться заряд акумулятора. З'явилась піктограма генератора. Акумулятор заряджається із потужністю 100 Вт. У мене виставлено в налаштуваннях струм 2 А заряджання. І бачимо, 100 Вт, значить, береться з генератора, йде на заряд акумулятора і даю навантаження на виході. Зараз обмеження з генератора чітко 500 Вт, те, що ми і виставили, бачимо 500 Вт. По виходу навантаження 1 кВт, добирається все, що не вистачає з акумулятора, і збільшую ще навантаження. Збільшив до 2 кВт, бачимо, короткостроково в нас 0,8 кВт з генератора береться і стабілізувалося на рівні 500 Вт. З генератора беремо 500 Вт, те, що і було налаштовано, і з акумулятора добираємо 1,5 кВт. Але якщо в розділі Time of Use ми виставимо обмеження потужності, бачимо розділ Power, це обмеження потужності саме з акумулятора. Якщо виставимо зараз 9 година вже, виставимо 300 Вт,
обмеження потужності з акумулятора, то інвертор не буде брати більше, ніж 300 Вт саме з акумулятора. Це для нього більший пріоритет. Бачимо, споживання зменшилось 322, і з генератора він буде брати більше, навіть ніж виставлено у налаштуваннях потужності генератора. Бачимо, 700 Вт беремо з генератора, хоч ми налаштували обмеження в 500 Вт. Просто пріоритет розряду акумулятора у нього більше, ніж генератора. Тому налаштовуємо правильно, щоб ці параметри не взаємовиключали один одного. І ще давайте розглянемо пару моментів, пов'язаних з генератором. В налаштуваннях акумулятора в мене вказано, що заряд від генератора повинен початися, коли рівень заряду впаде менше, ніж 90%. Відповідно, зараз рівень заряду менше, ніж 90%, 81. Є сигнал на запуск генератора, напруга в мене фактично не підключена через генпорт. Але якщо ми налаштуємо розділ Time of Use, то заряд по генератору буде відбуватися згідно цього графіку. Ті налаштування вже не будуть мати пріоритет. Вищий пріоритет має розділ Time of Use. Тому я включаю Time of Use, виставляю часовий інтервал початку 21-25, і має відбутися заряд, саме від генератора стоїть галочка Gen, до 85% заряду акумулятора. На цьому рівні заряд має зупинитися. Приміняю. І бачимо, що сигнал про запуск генератора він зник, тому що вже пріоритет використання заряду саме по Time of Use. Бачимо 21-25. Сигнал може спрацювати не чітко, затримка може бути 10-20 секунд, тому почекаємо. Все спрацювало реле, є сигнал про запуск генератора і подаю напругу на генпорт. Інвертор бере потужність для заряджання акумулятора. 1,6 кВт зараз. Струм заряду виставлений 30 А. У мене фактичний, бачимо, 28 А. І в такому режимі акумулятор має заряджатися до 85%. Те, що налаштовано в Time of Use, 85%. Заряджання акумулятора зупинилось на рівні 84%, на 1% менше, ніж ми встановили. Ну і в налаштуваннях батареї оцей початок рівня заряду відсоток, 90%, він не діє, коли у нас включений розділ Time of Use. Бачимо, зараз 90% стоїть, а сигналу про запуск генератора немає, тому що Time of Use включений. Якщо відключимо Time of Use, відключаю Time of Use, і зараз має піти сигнал про запуск генератора. Все, бачимо, є сигнал. І в цьому режимі роботи, коли в нас просто оцей розділ заряджає акумулятор нижче, ніж 90%, почався сигнал і має зарядити начебто до 95%. Зараз перевіримо цей момент, бо коли ми заряджаємо з мережі, то в нас заряджається до 100% акумулятора, а від генератора має зупинитись на 95%, можливо 94% по факту буде. Це те, що налаштував виробник. Акумулятор зарядився до рівня 96% і сигнал про запуск генератора зник. Виходить навіть на 1% більше, ніж 95% зарядився. І якщо акумулятор заряджається від генератора і у вас з'явиться мережа, то сигнал про запуск генератора також зникне і акумулятор продовжить заряджатися від мережі. Від мережі вже до 100% зарядиться, тому що мережа має більший пріоритет, ніж генератор. Зараз буду подавати на генпорт напругу з генератора. У мене не інверторний генератор, тому там синусоїда не чиста. Підключив осцилограф, щоб подивитися синусоїду. Значить, синім кольором це напруга по виходу лот. Жовтим з'явиться напруга від генератора. Зараз це просто наводка, там по факту немає напруги. У мене на генпорт нічого не підключено. Сигналу про запуск генератора немає. Включаю в налаштуваннях батареї заряд від генератора. 10 А зарядний струм. Інвертор подав сигнал про запуск генератора, і на генпорту зараз з'явиться напруга, бо подам в ручному режимі зараз сюди напругу. У мене генератор зараз занулений окремо, на його одну клему поданий 0. І тут так само я вихід занулив, щоб коректніше вимірювати осцилографом, бо у нього 0 спільний, щоб сигнали там правильно відображались. Подав напругу з генератора, бачимо синусоїда, яка вона не ідеальна порівняно з синусоїдою інвертора. І інвертор має синхронізувати свій синус до синусу, до частоти генератора і подати напругу. Дивимось. Частота генератора видно, що плаває трошки 49-50 Гц. Можливо, він взагалі до неї не синхронізується, не підключиться. Синхронізувався, підключився. Але я чув, що в мене вибив відний автомат, тому що, напевно, йому не сподобалось, що в мене інвертор занулений і тут окремо вихід занулений. Ну, добре. Але, в принципі, працює. Іде заряд струмом 10 А, те, що виставлено. І якщо ми працюємо від генератора, і в нас через спускач окремий включається
заземлення нуля через оцей порт АТС, то під час роботи з генератором тут напруги немає. Заземлення не буде відбуватись. Давайте збільшимо зарядний струм до 20 А. Подивимось, як синус зміниться. Ось такий поганий синус стає. Ну, поки що працює. Не відключає від генератора 960 Вт. В принципі, працює від генератора, не ідеально, звісно. І на виході на лот у нас така напруга і буде такий синус. Тому якісь критичні споживачі може не подобатись такий синус напруга. Перепідключив генератор, зараз буду подавати його замість вхідної мережі. Генератор у мене окремо занулений, сам по собі, там до нього підключений 0. Бачимо чітка фаза і чіткий 0. На вході, коли включу автомат, напруга піде на порт грід інвертора. Вихід інвертора я 0 прибрав, щоб не було там цього зустрічного нуля, і в мене не відключався див-автомат на вводі. І тому там вимірювання отакі зараз відбувається, бо на один канал 0 фактично не приходить. Так, подаю напругу із генератора. Інвертор її бачить. Синусоїда взагалі там, ну, звісно, без нуля вона погана. І давайте перехід саме включення. Подивимось, має синхронізуватись до тої синусоїди. Синхронізувався, підключився і потім відключився. Не захотів брати в роботу. Не подобається йому. Хоча по порту грід там налаштовані взагалі широкі діапазони. Так, зараз взяв в роботу 500 Вт з другого разу виходить. Зарядний струм 10 А у мене з мережі виставлений. І відключився. Нестабільно. Нагадаю налаштування мого порта грід. Діапазон напруги 185-265. Тут такі, ну, може по частоті йому не дуже подобається. 48,2, 51,3. Треба ці межі розширити. Бо я так думаю, що там частота, вона може більше плавати. Бачимо зараз 49 Гц, начебто і більш-менш. Так, зробив більш широкий діапазон по частоті. 47 Гц, 52 і тут так само 47-52, бо не подобається йому напруга. Ну, він періодично включається, трошки заряджає, відключається. Взяв роботу і відключився. Ну, видно, не тільки по частоті він дивиться, бо частота загалом більш-менш стабільна. 49-50 Гц, вона не так, щоб сильно плаває. Просто формат синусу він поганий. Ну і нагадаю, що в мене він сильно коливається, бо 0 не підключений до одного каналу, тому на нього дивимося. Отакий синус по факту під навантаженням 500 Вт. Так, не ідеальний. Але, в принципі, бачимо, частота 49-50 Гц. Ну, вона не сильно скаче. Ну, так, коливається, звісно. Виходить, що по порту GEN інвертор менш чутливий до формату напруги. Він чітко розуміє, що це напруга з генератора і можна робити певні поблажки. Ну і коли бере він її в роботу, то напруга коливається, але в межах допустимих. 224 вольти, вона не опускається нижче 180 вольт. От зараз взяв роботу. А давайте збільшимо зарядний струм до 20 А. Може, під більшим навантаженням йому більше сподобається синус. Так, включив і одразу відключив. Ну, виходить, із своїм генератором я можу працювати лише по порту GEN. Так, щоб він його сприймав. Або інший генератор, в якого буде чистий синус. Ні, з великою потужністю взагалі не хоче. Я ще спробував, навантажив генератор окремо там теном на 500 Вт обігрівачем. Думав, може краще стане сприймати. Трошки краще, але все одно відключається. По входу грід він його не сприймає коректно. Не факт, що з вашим генератором так само буде працювати, може ваш і буде сприймати. Але, наскільки знаю, у більшості таких неінверторних генераторів, типу як в мене, синусоїда має формат схожий до того, що показую відео. І тому по входу грід, напевно, він не буде коректно сприймати. Лише якщо генератор інверторний і має чисту синусоїду на виході. Спробував навіть максимально розширити вхідний діапазон, 45-50 Гц частоту поставив. Напруга, в принципі, так само в великих діапазонах. І тут навіть виставив по 10 секунд, що дозволяє від 265 вольт працювати до 185, і частота 53 Гц, і до 55 лише відключення. І нижня 48 також дозволяє навіть до 45, недовгочасно. І все одно не сприймає генератор, включається, відключається.
Зараз перевірю, як працює функція Smart Load. На порт Gen підключив розетку і буду тестувати цю функцію. Дана функція знаходиться у налаштуваннях Gen-порту. Ось вона. Взагалі, для чого ця функція Smart Load? Вона потрібна для скидання надлишків сонячної енергії або енергії з акумулятора. Якщо у вас є надлишки, ви можете її включити і заживлювати якесь навантаження, яке не критичне. Наприклад, нагрів бойлера, що у вас є надлишки, ви можете гріти бойлер, або робити поливання газону, коли є надлишки електроенергії, або підігрівати басейн, допустимо. Є надлишки, спрацювали умови, вихід включився і заряджається електромобіль. Для цієї функції доступні параметри Power. Це мається на увазі Solar Power, в деяких прошивках підписано прямо Solar Power, а тут просто Power. Вказуємо потужність із сонячних панелей. При перевищенні цієї потужності буде включатися вихід Smart Load і заживлювати навантаження. Також можемо вказати рівень заряду акумулятора у відсотках. 100% буде включатися смарт-вихід і відключатися на рівні 95%. Ці значення ми можемо ввести окремо для мікроінвертора і для Smart Load. Наприклад, я вкажу 90% відключення саме для смарт-навантаження. Переключаюсь на мікроінвертор і бачимо тут цифри інші. Тому для Smart Load у нас доступні значення по акумулятору. Для спрацювання виходу Smart Load має виконуватися дві умови. І потужність по сонцю має перевищувати це значення. І рівень заряду акумулятора має, скажімо так, становити 100% і зменшуватися в бік до 90%. Коли стане 90%, тоді смарт-навантаження відключиться цей вихід. Якщо ми встановимо потужність від сонячних панелей на рівні 0 Вт, то потужність вже не буде враховуватися, лише будемо працювати по рівню заряду акумулятора. Досягли 100%, включили Smart Load, розряджаємо до рівня 90%. І тут ви можете самі вже обрати, коли живити смарт-навантаження, чи коли є хоч якась генерація від сонця, чи вам достатні умови, коли акумулятор на 100% заряджений і буде відповідно братися енергія з акумулятора. Також для смарт-навантаження можна виставити оці дві галочки. Перша галочка вказує, що смарт-навантаження буде завжди включене, коли є мережа. Якщо мережа відключилася, тоді вже працює по цих пріоритетах, по потужності від сонця і по рівню заряду акумулятора. А поки є мережа, завжди живиться від мережі. Оцією галочкою ми можемо відключити смарт-навантаження, щоб воно не живилося від сонячних панелей і від акумулятора. Якась така потреба може виникнути. Якщо в нас не виконується ні одна із умов по включенню смарт-навантаження, то в нас немає піктограми про смарт-навантаження і на виході немає напруги. Виставлю включення розумного навантаження, 94% рівень акумулятора і 0 Вт потужності із сонця. Приміняю. Зараз рівень заряду акумулятора 94%, має включитися смарт-навантаження. Пройшло секунд 30, розумне навантаження включилося, бачимо є позначка Smart. І на виході в нас є напруга 230 вольт. До виходу смарт-навантаження підключив тепловентилятор потужністю 1 кВт, бачимо є потужність 1 кВт. Але, що цікаво, загальна потужність відображається 0,98 кВт. Це і по виходу output, і по смарт-навантаженню. Не можна окремо подивитися, яке навантаження зараз на виході Smart. На вихід Load ще додав 500 Вт навантаження, і в нас, бачимо, загально відображається 1,57 кВт. І загалом все навантаження зараз живиться від акумулятора. Акумулятор розряджається з потужністю 1620 Вт. Єдина відмінність зараз в тому, що смарт-навантаження, те, що підключено до порту Gen, воно відключиться, коли рівень заряду акумулятора пуститься до 85%. А те навантаження, яке підключено на основний вихід Load, воно продовжить живитися. Давайте зараз встановлю 92% відключення смарт-навантаження. Зараз опуститься рівень заряду акумулятора і навантаження Smart відключиться. Все, рівень заряду акумулятора 92%. Смарт-навантаження відключилося, основне навантаження продовжує живитися 500 Вт. Все спрацювало коректно, згідно заданого відсотку заряду. Тепер давайте перевіримо умову спрацювання смарт-навантаження по потужності сонячних панелей 100 Вт. Виставив рівень заряду акумулятора 91%, початок спрацювання і потужність 100 Вт. Зараз смарт-навантаження не включиться, хоч рівень заряду акумулятора перевищує 91%, а включиться лише тоді, коли потужність із сонця піде 100 Вт. Минуло хвилин 5, смарт-навантаження не включається, умова не виконана, потужності по сонячному входу немає. Подаю напругу на сонячний вхід. По сонячному входу зараз потужність 240 Вт і смарт-навантаження включилося, тому що виконано дві умови. І рівень заряду акумулятора більше 91%, і потужність по сонячному входу також більше 100 Вт. Зараз перевірю роботу цієї галочки, відключення режиму Smart Load в off-grid режимі. У мене зараз включений Smart Load, живиться від акумулятора. Включаю галочку, переміняю. І чутно, що вихід відключився. А тепер перевірю другу галочку. Зараз інвертор працює від мережі, смарт-навантаження не включене, бо
умови не виконані. Включаю On-Grid Always On і має включитися смарт-вихід. Минула хвилинка, напевно, і включився смарт-вихід. Працює функція, все добре. Ще один такий момент. Якщо у вас фактична потужність сонячної енергії буде менше встановленого рівня, допустимо, немає ніякого навантаження, акумулятор заряджений, то не виконується умова цієї потужності 400 Вт, що в мене зараз виставлено. Зазвичай в будинку чи в квартирі все одно якесь є споживання в режимі холостого ходу, якихось 100, 150 Вт, тому споживання має бути все-таки. Але якщо сильно встановити велике значення, то вже 1000 Вт, то такого споживання може і не бути в будинку. І, можливо, краще встановлювати невеличке значення цієї Solar Power, там на рівні 50 або 100 Вт. І останній режим роботи генпорта – це мікроінвертор. Можемо підключити на генпорт мікроінвертор, і наш гібридний інвертор DEYE буде брати з нього потужність, заряджати акумулятор або експортувати в мережу. Коли в нас включений режим роботи мікроінвертора, на головній сторінці з'являється значок піктограма мікроінвертора. Бачимо, з нього відображається потужність, хоча по факту в мене провід нікуди не підключений. Такі фантомні вати, 27 Вт, 230 вольт. Це напруга, яку просто генерує гібридний інвертор. Бачимо, що на генпорту зараз є напруга 230 вольт. DEYE очікує потужність від мікроінвертора на цьому порту, що мікроінвертор буде експортувати, він її сприйме і потужність буде збільшуватися. Дуже важливо, щоб ми не плутали режими роботи інвертора. Коли ми вибираємо мікроінвертор або смарт-навантаження, в нас на виході є напруга 230 вольт. І якщо в цей час ми сюди подамо напругу з генератора, то відбудеться зустрічна напруга, так як генератор не підлаштує свою частоту до частоти інвертора. А мікроінвертор може підлаштувати. Він побачить, з якою частотою і з яким тактом DEYE генерує свою синусоїду і підлаштується до неї, і почнеться експорт. І взагалі, для чого сюди підключати мікроінвертор чи мережевий інвертор? Допустимо, у вас є якесь сонячне поле, яке ви не можете підключити до свого гібридного інвертора. Зайві панелі. Ви можете встановити окремий інвертор, мікро чи мережевий, і підключити до вашого основного гібридного інвертора. Але треба враховувати, коли у вас буде підключена мережа до гібридного інвертора, то ця енергія буде транзитом проходити в мережу, і ваш гібридний інвертор не зможе її обмежувати. Тому цей режим актуальний лише коли у вас є зелений тариф і ви можете віддавати в мережу. Але якщо ви працюєте з відключеною мережею, то в принципі ви можете використовувати додатковий інвертор, і ця енергія буде йти на навантаження, на заряджання акумулятора. Стосовно налаштувань мікроінвертора, ми можемо йому задати рівень заряду акумулятора у відсотках початку роботи мікроінвертора і зупинки роботи мікроінвертора. Зараз задано 80% має запуститися мікроінвертор і на 97% зупиниться. Зараз рівень заряду акумулятора 93%, тому мікроінвертор фактично працює, але яким чином відбувається керування? Якщо рівень заряду акумулятора підніметься до 97%, то DEYE на виході з генпорта буде видавати частоту 52 Гц. І на основному виході так само частота зміниться до 52 Гц, до тої, яку ми виставимо. Мікроінвертор чи мережевий інвертор побачить, що частота змінилася, збільшилася, і відключить свою роботу або перейде до зниження потужності. Це вже треба дивитися у налаштуваннях мікроінвертора чи мережевого інвертора, яким чином там відбувається регулювання потужності чи відключення. Зараз на виході ген бачимо частота 50 Гц, і на лоад так само 50 Гц. Встановлюю значення відключення акумулятора 93%. Зберігаю. І дивимося, як змінилася частота на виході. Бачимо, як вона зростає до 52 Гц, те, що ми і виставили в налаштування. 52 Гц. Так як рівень заряду акумулятора 93%. На виході лоад так само, частота 52 Гц. Тому це загальна спільна частота. Не лише він на порт ген окремо свою частоту генерує. Ні, це спільна частота взагалі для інвертора. Якщо ми працюємо з підключеною мережею, то таке регулювання частоти неможливе. Частота буде завжди 50 Гц. І наскільки я розумію, ці значення включення-відключення мережевого інвертора, мікроінвертора, вони актуальні лише при роботі від акумулятора. А коли ми працюємо від мережі, то в нас, відповідно, надлишки можуть йти в мережу на віддачу, і ці значення вже застосовуватись не будуть. Зараз подам вхідну мережу і подивимось, як інвертор підлаштує свою частоту. Він має зменшити до частоти мережі і тоді включить. Подасть мережу на інвертор. Все, бачимо, підлаштував частоту, переключився. Відповідно, якби в мене був підключений мікроінвертор, генерував потужність, то вона йшла би на заряджання акумулятора, на навантаження, і надлишки йшли б в мережу на віддачу. Гібридний інвертор вже не обмежував би віддачу в мережу, бо він не має такого функціоналу. По меню налаштування генпорта все. Давайте подивимось меню налаштування мережі. Тут є 7 вкладок, здається. Ось так вони виглядають по черзі.
І покажу на українській мові. На українській мові це розділ мережа. І ось всі вкладки. В налаштуваннях мережі ми можемо обрати стандарт, за яким інвертор працює. Для України, в принципі, я думаю, достатньо обрати General стандарт, а для інших країн можна обрати інший стандарт. Щоб його вибрати, натискаємо Unlock і вводимо пароль 4 сімки. Підтверджуємо, бачимо, у нас розблокувалося меню і можемо змінити стандарт, вибрати із доступних, які тут є. Тут багато різних для Австралії, там для різних країн. Я залишаю General стандарт. Можемо вказати частоту, з якою буде інвертор працювати, 50 або 60 Гц, вибрати напругу, бачимо 230 вольт, 127, 120, 200, 240, залишаю 230 вольт. Можемо обрати режим роботи сингл фази, однофазна система, спліт фази, роздільна фаза 120-240 вольт. Це, здається, для США в них такий використовується стандарт, можливо, ще в деяких країнах. Я залишаю сингл фаза. Опускаємось вниз і бачимо, у нас доступні параметри по налаштуванням напруг і частоти мережі. Розділ Normal Connect – це нормальне підключення. Допустимий діапазон напруги і частоти мережі під час першого підключення інвертора до мережі. А розділ Reconnect After Trip – це повторне підключення після відключення. Якщо у вас було відключення від мережі по якимось причинам виходу напруги за діапазон частоти, то інвертор буде вже аналізувати вхідну мережу і підключиться до неї тільки якщо виконані всі умови по частоті, по напрузі і час перепідключення 60 секунд вибраний. Normal Ramp Rate в інструкції вказано, що це нормальна швидкість наростання. Але наскільки я розумію, це все-таки швидкість підключення до мережі, скільки інвертор буде вичікувати, аналізувати мережу і потім відбудеться підключення до мережі. А Reconnect Ramp Rate – це відповідно вже після перепідключення, так само цей час очікування мережі, швидкість повторного під'єднання до мережі. І окремо ще задається Reconnection Time – 60 секунд, період часу очікування, протягом якого інвертор знову підключається до мережі, здійснює спробу підключення. Якщо вхідна мережа не відповідає його нормам стандартам, він очікує 60 секунд. Якщо все добре, то за час 60 секунд він має підключитися знову до мережі. І Power Factor 1 – коефіцієнт потужності, який використовується для регулювання реактивної потужності інвертора. Залишаю його на рівні 1, змінювати поки не буду. Для першого підключення в нас такі більш широкі діапазони і по напрузі, і по частоті бачимо від 45 Гц до 55 може бути частота, а вже для повторного підключення більш вузькі діапазони. І коли ми можемо використовувати, змінювати ці діапазони, наприклад, якщо в нас генератор підключений до вхідної мережі, до грід, ми можемо розширити діапазони або трошки звузити, щоб інвертор коректно сприймав наш генератор. Бо по генпорту ми такі налаштування зробити не можемо, у нас їх просто немає там. В принципі, ці значення знаходяться на досить нормальному рівні і, я вважаю, немає потреби їх змінювати. Наступна сторінка з налаштуваннями мережі. Бачимо Overvoltage U більше за значення, яке ми встановлюємо, 260 вольт за проміжок 10 хвилин. Якщо в нас за проміжок 10 хвилин середнє значення напруги буде більше 260 вольт, то у нас фактично спрацює перенапруга, захист від перенапруги, і інвертор відключиться мережі. Також ми можемо налаштувати 3 режими роботи по високій напрузі, по перевищенню напруги, і по низькій, по зниженню напруги. Для кожного діапазона ми можемо вказати часовий інтервал, 0,1 секунда в даному випадку, можемо його збільшити, зменшити. Часовий інтервал, який ми вважаємо нормою, що там, допустимо, 0,1 секунди, або можемо вказати і 2, і 5 секунд, що ми вважаємо, що ця напруга є нормальною. І що на протязі цього часу напруга може проходити на інверторі, відповідно на вихід на наше навантаження протягом цього інтервалу. Можемо його збільшити, і навіть до 100 секунд, можливо і 900 секунд можна задати. Для невеликих скачків напруги, щоб інвертор міг не відключати навантаження, не здійснювати переключення, якщо у вас є скачки напруги в мережі, і так само по низькій напругі бувають якісь провали, які можуть бути не критичні. Але якщо у вас стоїть реле напруги, воно може навіть швидше переключати, і діапазон напруги може бути ще вужчий. Тому якщо у вас немає такої нагальної потреби, проблем з мережею, то ці параметри можна взагалі не змінювати, і по частоті так само. Наступний розділ інвертора за замовчуванням він відключений. Ми можемо його активувати, включивши галочку. І він потрібен для регулювання вихідної потужності інвертора відповідно до частоти мережі. Drop F – значення по перевищенню частоти і по зниженню частоти. Це зменшення інвертором своєї активної потужності в залежності від частоти. Коли в нас частота перевищує значення 52 Гц, інвертор може знизити свою активну потужність. Чесно кажучи, я не знаю такого реального сценарію використання, де нам треба використовувати таке зменшення потужності відповідно до частоти.
Тому я залишаю ці значення без змін, але такі параметри є і, можливо, колись вони можуть знадобитися. Далі наступна вкладка дозволяє нам регулювати активну потужність інвертора відповідно до встановленої напруги мережі. Це оця ліва частина, можемо активувати її галочкою, а права частина відповідає за регулювання реактивної потужності інвертора відповідно до встановленої напруги мережі. Цю вкладку вже інколи можна використовувати. Якщо ваш інвертор, наприклад, експортує потужність, сонячну потужність в мережу, і від цієї потужності напруга в мережі сильно зростає, у вас встановлено реле напруги по входу, і воно відключає ваш інвертор взагалі, то ми можемо встановити, що у нас при зміні напруги, там у відсотках бачимо 110%, потужність може зменшуватися, можна вказати будь-яке значення, наприклад, не так різко 20, а там 100, 90, там 80, 70, підібрати таку потужність, щоб напруга сильно не зростала. Звісно, що це такий обхідний момент, і краще, щоб зробити, щоб вхідна мережа могла сприймати цю потужність, щоб лінія була не слабка, щоб трансформатор, клеми, там з'єднання були добре виконані. Але не завжди така можливість є, і, наприклад, поки енергопостачаюча компанія приведе до ладу мережу, можна таким чином зробити зменшення потужності в залежності від напруги. Так само можна регулювати реактивну потужність інвертора в залежності від напруги в мережі, як і в сторону зменшення, так і в сторону збільшення. Наступна вкладка дозволяє регулювати реактивну потужність інвертора відповідно до встановленої активної потужності, це ось ця ліва частина, а права частина використовується для налаштування павер-фактора, коефіцієнта потужності інвертора, відповідно до встановленої активної потужності. Поки що взагалі не даю жодних рекомендацій стосовно регулювання цих параметрів. Дуже специфічні параметри і треба чітко розуміти, для чого їх треба вам регулювати, яка в тому є потреба. І остання вкладка в налаштуваннях мережі називається LVRT. В інструкції вказано, що вона зарезервована. Ця функція не рекомендована до використання, вона зарезервована. Якщо пошукати в інтернеті, то ця функція LVRT в більшості випадків означає низьковольтний обхід. Здатність генераторів, таких як вітрогенератори та сонячні панелі, залишатися в мережі під час тимчасових знижень напруги. Або і перевищення, я так розумію, HV1 – це значення у нас по перевищенню напруги. Дозволяє їм продовжувати виробляти електроенергію та підтримувати стабільність мережі, навіть коли напруга падає через несправність мережі, або перевищує максимальне значення мережі, коли напруга в мережі аномально низька, бачимо навіть 50% у нас встановлено за замовчуванням, інвертор може на короткий проміжок часу не відключатися, але скільки саме це часу невідомо. Це значення, напевно, воно є якесь стандартизоване. За замовчуванням дана функція відключена, і виробник каже, щоб ми її не використовували, якщо ми точно не знаємо, що вона нам потрібна. Ще давайте подивимось детально розділ Advanced Function. Я вже налаштовував тут параметр Signal Island Mode і перевіримо інші параметри функції. В цьому розділі в нас 3 сторінки, перша, друга і третя. На українській мові розділи виглядають таким чином: перший, другий і третій. Перший параметр Solar Arc Fault – включення або відключення. В інструкції вказано, що він використовується лише для ринку США, але це цікавий параметр. Це включення режиму детектування дуги, що в нас по сонячних панелях може десь виникати дуга, інвертор може її детектувати і висвічувати помилку і відключатися. Після такої помилки ми повинні ретельно перевірити наші сонячні панелі, всі з'єднані провода, і включити оцю галочку Clear Arc Fault, щоб скинути помилку, щоб вона вже була неактивна. Просто так скидати помилку – це може бути небезпечно, тому що у нас фактично проблема може залишитися, і ми включимо повторно інвертор, і він може навіть вийти з ладу. Тому, в принципі, я вважаю, що цю функцію, напевно, краще використовувати, навіть якщо інструкція каже, що вона предназначена лише для ринку США, але ми розуміємо, що там норми і правила більш строгі, ніж в нас, тому я вважаю, що треба включати цю функцію. Backup Delay – це швидкість переходу інвертора на акумулятор. Можна встановити від 0 мілісекунд до 30 секунд. Я зараз всі функції пробіжусь в Advanced Function і перевіримо на практиці, яким саме чином відбувається переключення. За скільки інвертор фактично переключиться при 0 мілісекунд, збільшимо там до 10, наприклад, чи 20 мілісекунд, те, що більш реальне значення, і встановлю, наприклад, 30 секунд. System Self-Check – це метод перевірки за стандартом CA021. Ось за цим стандартом. Цей стандарт описує здатність обладнання витримувати провали напруги електромережі та залишатися працездатними навіть у разі швидких та значних коливань частоти і дрейфу частоти з часом. Для активації саме перевірки System Self-Check треба, щоб тип мережі в нас також був вибраний CA021. В Grid Setting заходимо, вибрав режим CA021, відмічаю System Self-Check галочкою, репорт не відмічаю, підтверджую, вводимо пароль 1, 2, 3, 4. Окей.
Тестування почалося. Під час тестування інвертор періодично відключає мережу, включає її, дивиться на параметри мережі і чи вони відповідають заявленому стандарту. Все, тест завершився, інвертор відобразив 8 пунктів і по всіх було окей, що тест успішний. Можемо подивитися звіт по результатам тестування. Вибираємо System Self-Check, Report, вводимо так само пароль і в нас звіт по результатам тестування. Так, які в нас ще параметри залишились? Функція DRM, можемо встановити галочку, вона відповідає за цей порт, бачимо DRMS. Він призначений для обмеження потужності генерації сонячних панелей, яку ми віддаємо в мережу. В більшості він призначений саме для енергопостачаючих компаній, щоб вони могли послати зовнішній сигнал, замкнути контакти певні, і наш інвертор перестав генерувати в мережу енергію. Коли енергопостачаючій компанії ваша енергія не потрібна, він може обмежити вашу генерацію. В Україні не використовується ця система, в деяких країнах використовується. Ну так, загалом порт є, можливо, колись вона знадобиться. І можна використати для власних потреб, замикаючи певні контакти, щоб можна було відключити генерацію повністю або зменшити її рівень. Рівень регулювання, здається, 10%, 60, 30 або 0 повне відключення. Оця галочка Signal Island Mode я вже показував, це острівний режим. Якщо ми натискаємо ту галочку, то на цьому порту в нас буде напруга 230 вольт, коли ми працюємо від акумулятора, щоб робити заземлення нуля. Я встановив окремий пускач і в режимі роботи від акумулятора в мене 0 і земля об'єднуються разом. А якщо це більш потужний інвертор, то в ньому всередині вже може бути встановлене реле і буде відбуватися заземлення нуля автоматично. Я вже про це раніше у відео розповідав. Функція Gen Peak Shaving у відео вже також розповідав, коли тестував режим роботи генпорта. В двох словах, та функція потрібна, щоб працювало обмеження потужності з генератора не тільки на заряд, а і на розряд, на навантаження. Але коли ми включаємо Gen Peak Shaving, то інвертор починає працювати за розкладом по розділу Time of Use. CT Ratio 2000 до 1 – це наш трансформатор струму, який йшов в комплекті. Трансформатор має співвідношення 100 А до 50 мА, значить, коли у нас протікає струм через трансформатор 100 А, то на виході в нас буде 50 мА. І тому тут вказано співвідношення 2000 до 1. В принципі, можемо змінити це значення, якщо використовуємо якийсь інший трансформатор струму. І цей трансформатор струму нам потрібен для режиму роботи Zero Export to Current Transformer. Ці параметри ми ще додатково протестуємо, але згодом, коли завершую Advanced Function. І взагалі, для чого нам потрібен трансформатор струму? Ми його можемо встановити після лічильника, допустимо, це у нас лічильник електроенергії від енергопостачаючої компанії, ми його встановлюємо там в цьому місці і можемо віддавати сонячну енергію з інвертора для навантаження, яке живиться в нас після лічильника, для власних потреб, щоб зменшувати рахунок за електроенергію. Але в мережу не буде йти вже енергія, будемо лише для власних потреб віддавати. Бо не все навантаження у нас підключається до виходу лот, щось може бути підключено на мережі між інвертором і лічильником, якийсь там гараж та інші споруди. Функція BMS Error Stop в мене включена, і якщо зникне комунікація з акумулятором, то інвертор відключиться. Давайте перевіримо, відключаю комунікацію, має з'явитися помилка. Бачимо, є помилка, на виході вже немає напруги, інвертор відключив. В журналі подій у нас відобразиться також помилка. І DE Cloud прийшле пуш-повідомлення на телефон. І якщо включений зумер, буде звукове повідомлення. У мене зараз він відключений. Якщо ми відновимо комунікацію, то робота інвертора не продовжиться. Треба його перезавантажувати кнопкою. На наступній вкладці ми можемо налаштувати паралельну роботу інверторів або роботу в трифазній системі. Для налаштування паралельної роботи вибираємо галочку «Паралель». Один інвертор має бути мастер, допустимо, цей інвертор мастер, і там ще два, наприклад, ми хочемо з'єднати в паралель. Значить, між ними нам треба з'єднати провода комунікаційні, використовуються ці роз'єми паралель 1 і паралель 2. Вони спілкуються по модбасу між собою. Від одного інвертора йде провід до другого, від другого до третього і так далі. Наш головний інвертор повинен бути налаштований із серійний номер 1, у другого інвертора 2, в третього 3 і так далі. І на всіх інверторах, які працюють в паралель, має бути вибрана одна і та ж сама фаза.
В різних специфікаціях вказана різна кількість інверторів, які підтримує DAE для роботи в паралель. В деяких вказано 10 штук, в деяких 16, а в деяких навіть 32 штуки. Тому якщо ви хочете більше 10 штук підключати в паралель, краще запитайте службу підтримки на всяк випадок. Паралельна робота інверторів нам потрібна для збільшення загальної потужності. Щоб не встановлювати, наприклад, один інвертор на 20 кВт, ми можемо встановити 3 штуки в паралель по 6 кВт, буде 18 кВт загальної потужності. І в деяких випадках це навіть може бути трошки краще, якщо у вас вийде з ладу один інвертор потужний, ви залишитесь взагалі без інвертора, без резервного живлення. А якщо вийде один із трьох, то два зможуть ще працювати. Головний інвертор у нас налаштовується в режим Master, а всі додаткові, які підключені в паралель, налаштовуємо як Slave. Також ми можемо об'єднати 3 інвертора для роботи в трифазній системі. Для фізичного підключення так само потрібно об'єднати їх між собою через оці роз'єми, паралель 1, паралель 2. По модбасу вони будуть спілкуватися між собою. У кожного інвертора буде свій серійний номер 1, 2 і 3. По налаштуванню так само треба вказати галочку паралель і Master. Всі інвертори будуть працювати в режимі Master. І в кожного інвертора буде своя фаза. У першого інвертора фаза А, в другого фаза Б і в третього фаза С. І серійний номер 1, 2 і 3. Ще в нас є функція додаткового лічильника для трансформатора струму. Ми можемо встановити додатковий лічильник і більш точніше обмежувати віддачу енергії в мережу і контролювати також. Можемо вибрати, що в нас встановлений лічильник, на якій фазі, чи на всіх фазах, і вибрати тип лічильника. Багато лічильників підтримуються. Це саме лічильник по мережі Grid. Там, де в нас встановлюється трансформатор струму, так само по мережі Grid підключаємо лічильник. А цей лічильник, як я вже казав, Grid TIE Emitter 2, також можемо його встановити. І цей лічильник нам вже буде показувати енергію від додаткових мікроінверторів або мережевих інверторів. Функція ATS, я вже про неї розповідав, можете подивитися, тайм-код має бути в описі до відео. І тут в Advanced Function у нас є два ще такі параметри: Export Power Limiter і Import Power Limiter. Корисні пункти, їх так заховали трошки. Це загальні пріоритети по обмеженню імпорту електроенергії з мережі і експорту так само. Ми можемо обмежити потужність мережі по цьому параметру, а також у System Work Mode у нас ще є Grid Peak Shaving. Але цей параметр обмежує лише по Time of Use, згідно з розкладом. Підключив зараз мережу, бачимо, з мережі береться 1050 Вт на заряджання акумулятора. По моєму лічильнику майже так само, 1045 Вт. І давайте в Advanced Function обмежимо споживання Import Power на рівні 500 Вт. Все, обмежую 500 Вт, виходимо і дивимося, споживання має зменшитись, бачимо, так? 500 Вт, 515 Вт споживання з мережі. І відповідно, якщо в нас налаштовано 500 Вт обмеження потужності, я зараз підключу навантаження. Навантаження на виході 1 кВт, і бачимо, що вся енергія фактично береться із мережі. Що в нас тут на заряд акумулятора і там 0,4 А на заряд акумулятора. Значить, у нас оця потужність, вона не обмежена на навантаження, а лише на заряджання акумулятора. А щоб навантаження обмежувалось, то нам треба налаштувати саме цей Grid Peak Shaving і виставити оцей графік Time of Use. Тому є такий момент, що ми обмежуємо там лише на заряджання. І параметр Export Power Limiter так само обмежує потужність в мережу, але вже на віддачу. Звісно, що у нас в System Work Mode тут ще є налаштування потужності сонячних панелей, Max Cell Power, максимальна енергія, яку ми продаємо в мережу, але до цих параметрів пізніше. Функція Low Noise Mode. Якщо ми її активуємо, інвертор начебто має перейти у режим нижчого шуму. Шум мається на увазі, скоріш за все, оцей високочастотний, який ви можете чути через оцю відкриту кришку. Оцей такий високочастотний писк. Коли мережа підключається, він трошки змінює свою тональність. Якщо ми включаємо цей режим, то частота генератора, частота транзисторів змінюється із 15 кГц чи на 18, чи на 20, збільшується. І інколи тут навіть проблема може бути не в самому інверторі, що він якісь звуки видає, бо в принципі з закритою кришкою його майже не чутно. А деякі прилади, які підключені в розетку, можуть шуміти через провід, через мережу. Завжди рекомендую встановлювати ферритові кільця, але, допустимо, у вас якісь блоки живлення імпульсні шумлять, видають зайві звуки, то можна спробувати цей режим. Давайте зараз його активую і подивимося, як зараз зміниться звук. Підтвердив. Бачимо, з'явилася помилка, що Grid Mode Changed. Напевно, треба перезавантажити інвертор. Інвертор перезавантажився, звук дійсно став трошки іншим, послухайте. Інша частота, зараз ще мережу подам, послухаємо.
Мережа підключилася, акумулятор заряджається струмом 20 А. І давайте послухаємо. Через відкриту кришку ось такий звук. Із закритою кришкою я особисто нічого не чую. Ну, можете послухати. Ну, такий ледь помітний звук все-таки є. Через будь-які отвори, навіть якщо у вас не заглушені заглушки, там є якісь щілини, то цей звук може проходити. Тому треба повністю герметизувати всі отвори, які проходять всередину інвертора. Ну а так, звісно, щоб не було взагалі ніякого звуку, шуму, то все одно краще інвертор встановлювати в якомусь технічному приміщенні, десь там, чи на коридорі, хоча б його вже не буде чутно. А якщо він в кімнаті працює і заряджає той же акумулятор, то все одно такий ледь помітний звук буде чутно, високочастотний. Ну і нагадую, що цей інвертор має пасивне охолодження, тут немає вентиляторів взагалі зовнішніх, лише всередині, який ганяє повітря всередині. А якщо будуть зовнішні вентилятори, то буде інколи чутно шум від самих вентиляторів. Якщо у вас велика потужність і інвертор буде включати своє охолодження, то вентилятори буде чутно, це точно. Ще у нас тут залишилось дві функції. Давайте спочатку з MPPT Multipoint Scanning. Це функція багатоточкового сканування MPPT. Вона перевіряє, чи сонячні панелі дійсно працюють на точці максимальної потужності. Постійно відбувається сканування. Сканується вольтамперна характеристика сонячних панелей, і для кожної точки ми обраховуємо потужність. Загалом, для чого ця функція може знадобитися? Наприклад, коли у нас сонячні панелі частково затінені, або коли є низька генерація сонячної енергії, наприклад, погана погода чи вранці. Загалом ми можемо навіть втратити трохи потужності, використовуючи цей режим, якщо в нас ідеальні умови по встановленню сонячних панелей. Тому що MPPT буде робити більше спроб пошуку максимальної точки потужності, ніж він робив би в звичайному режимі, і ми можемо навіть трошки втратити. Але не завжди умови по встановленню панелей ідеальні, тому можна спробувати цей режим і проаналізувати, наприклад, по дням, подивитися, коли в нас буде більша виробітка електроенергії. Якщо у вас є оптимізатори, також можна спробувати цей режим і порівняти, що ви отримаєте з цим режимом і без нього. І ще цей режим може допомогти, якщо у вас декілька стрінгів включені в паралель і один із них має часткове затінення. Тепер давайте поговоримо про цей режим Low Power Mode – режим низького енергоспоживання. В інструкції цей режим не дуже правильно описаний. Там вказано, якщо вибрано цей режим і рівень заряду батареї менший за значення низький заряд батареї, то власне споживання інвертора буде одночасно братися з мережі та від батареї. Якщо цей режим не вибрано, то власне споживання інвертора буде переважно з мережі. Я знайшов інформацію на одному форумі, людина запитувала в службі підтримки і там надали більш-менш непогану відповідь. Значить, коли поточний рівень заряду акумулятора менший за значення низького рівня заряду батареї, low battery, ось про це значення мова, в мене зараз 90% встановлено. А напруга від сонячних панелей менше за 50 вольт, що фактично в нас немає вже сонця, інвертор припинить роботу після вімкнення цього параметра протягом 20 хвилин. Ну, по факту, коли в нас сонце зникло, або заряд акумулятора опустився нижче, ніж low battery, включається режим низького енергоспоживання через 20 хвилин. У нас не буде відображатися ніяка несправність, інвертор просто почне споживати менше енергії. І тут вказано, що з боку мережі споживання буде становити близько 14 Вт. Інвертор припиняє роботу, а мережа продовжує живити навантаження через байпас. Коли напруга сонячних панелей перевищує 50 вольт на будь-якому із MPPT-контролерів, інвертор запуститься і почнеться заряд акумулятора. А коли напруга сонячних панелей перевищить 150 вольт, інвертор почне генерувати потужність саме від сонячних панелей. Так, значить, я встановив оцей режим пониженого енергоспоживання. Рівень заряду акумулятора у мене опустився до 89%, до рівня нижче, ніж low battery. Бачимо, що інвертор знаходиться в положенні ON, але споживання з мережі 0 Вт відображається. По факту, по моєму ваттметру 6,7 Вт, струм 0,62 А, так, низький паверфактор, але от бачимо на рівні 60 Вт споживання з мережі. Із акумулятора відображається струм 0,11 А. Через додаток по БМС видно струм 0,2 А, трошки більший. Загалом невелике споживання інвертором, дійсно, коли немає напруги із сонячних панелей. Але в такому режимі він не може забезпечити навантаження в режимі ДБЖ. Якщо я відключу мережу, він не почне моментально генерувати напругу на виході. Йому потрібен час близько 1 хвилини для запуску. Якщо я включив навантаження на виході інвертора 1 кВт, все навантаження йде байпасом з мережі. Навантаження продовжує живитися через інвертор. Такий загалом цікавий режим пониженого енергоспоживання. Для зими, наприклад, цілком адекватно, щоб не витрачати зайву енергію, якщо сонця дійсно немає. Сонце зайшло, і через 20 хвилин інвертор перейшов у понижене енергоспоживання, при умові, якщо у нас досягнуто значення low battery. Ми просто можемо це значення low battery встановлювати на високому рівні, тих же 90%, щоб не витрачати зайву енергію. Але режим ДБЖ не буде працювати лише через хвилину, не моментально підхватить. Давайте зараз цей режим і перевіримо. Навантаження на виході 1 кВт і відключаю мережу.
Все, бачимо, навантаження просто відключилося, і інвертор зараз має запуститися і почати генерувати напругу на виході. Пройшло, напевно, 2 хвилини приблизно, і інвертор почав генерувати напругу на виході. Так, все, як і заявлено. Зараз перевірю цей параметр Backup Delay, швидкість переходу на акумулятор. Підключив двохканальний осцилограф, жовтим кольором відображається синусоїда мережі, а синім із інвертора. Відповідно, зараз вони в нас синхронізовані, бо мережа подана на інвертор. Коли я відключу напругу на інвертор, почнеться розсинхронізація синусоїд, і подивимося цей час переключення. У нас синя синусоїда має зникнути там на якийсь проміжок і потім з'явитися знову. Так як в нас заявлено 0 мілісекунд, це має відбутися досить швидко, тому що один період синусоїди – це 20 мілісекунд, півперіода 10 мілісекунд. І виробник заявляє 0 мілісекунд. Якщо встановимо, значить так і має бути, що період взагалі в нас не зникне навіть півперіода. Відключаю мережу. Так, ну ось виходить в нас перехід, синя синусоїда. Бачимо, що ми, півперіода, в принципі, ми втратили, але не повний період. Тому фактично час переключення можна вважати 10 мілісекунд, там, може трошки менше. Бо в нас тут явно синусоїда пішла вниз. Тут ми її не втратили, і на цьому проміжку також ми не втратили, тому трошки менше 10 мілісекунд. Зараз мережа в мене не підключена до інвертора, і бачимо, що синусоїди розсинхронізовані. Подаю мережу і побачимо, як відбудеться синхронізація. Я, до речі, в налаштуваннях мережі задав час підключення 10 секунд і повторно підключення також 10 секунд. Тому інвертор десь за 20 секунд, навіть от зараз за 10 секунд підключився. Побачили, що частоти синхронізувалися і відбулося підключення. Давайте ще раз спробую при налаштуваннях 0 мілісекунд, можливо, другий раз перепідключиться швидше. Ось цей перехід, в принципі, так само. Трошки менше 10 мілісекунд. Півперіод ми не втратили, можливо, 5 мілісекунд. Давайте ще раз подивимось синхронізацію після подачі напруги мережі. Інвертор не одразу синхронізується. Бачимо, проходить час. І вже перед самим підключенням до мережі він здійснює синхронізацію синусоїд. Буквально перед самим підключенням. Ось, синхронізував і включив. Подав напругу мережі. Встановив Backup Delay 10 мілісекунд, подивимося, чи вплине це на час переключення. Відключаю мережу. Ось цей момент переключення, тут, схоже, дійсно ми трошки більше втратили синусоїди. Давайте спробуємо побачити момент переключення на мережу. Подав мережу. Схоже, це ось цей момент. І тут взагалі безшовно відбувається переключення. У нас синхронізація відбулася, інвертор просто подає напругу, тому там все дійсно відбувається безшовно. Тепер спробуємо час переключення 20 мілісекунд. Відключаю мережу. Тут, схоже, ми дійсно 20 мілісекунд втратили. Бачимо півперіод, якби у нас мережа йшла. Ми ось тут півперіод втратили, потім тут і навіть ще трошки. Навіть, може, там 25 мілісекунд. Явно, що збільшується час переключення, по факту також. Якщо я встановлю час переключення 1000 мілісекунд, це 1 секунда. Відповідно, напруга на виході зникне на 1 секунду і потім включиться. Відключаю напругу. Бачимо, немає напруги, і потім, десь дійсно 1 секунда і пройшла приблизно. І причому добре, що синусоїда на виході, вона була відразу синхронізована до синусоїди мережі. Що синхронізація в нас не втратилась, бо у мене був випадок тоді, коли на одному інверторі відбулася зустрічна напруга на ПВМР. Скоріше за все, через розсинхронізацію синусоїд, і що там реле не довідключило мережу, не встигло, а напруга повернулася. Тому там такий був неприємний момент. Максимальне значення часу переключення можна встановити 30 секунд. Давайте його і перевіримо. Зараз 30 секунд рівно відключаю напругу. Відключив. І на виході зникла напруга. Бачимо, синусоїди немає. І має включити рівно в 0,0 секунд. Все, включив. Налаштовувати 30 секунд, напевно, резону немає ніякого. Виробник із заводу встановлює 0 мілісекунд. В інструкції бачив за замовчування, начебто 5 мілісекунд встановлено. Треба розуміти, навіть якщо в нас буде налаштовано 0 мілісекунд, переключення не відбудеться ідеально, все одно є час на включення самих реле. Тому можна залишати 0 мілісекунд, наприклад, або встановити 5 чи 10 мілісекунд. Особливої різниці техніка комп'ютери не має відчути. Це все одно досить швидко, навіть 10 мілісекунд. Залишився останній розділ System Work Mode. Ми вже трошки мали з ним справу. Значить, дивимося, на англійській мові виглядає таким чином. А на українській мові це режим роботи систем. Перша сторінка, друга
І останнє. В цьому меню System Work Mode ми можемо налаштувати різні пріоритети використання енергії і обмежити потужність. Перший параметр Selling First на українській мові називається спочатку віддача. Цей режим дозволяє інвертору продавати надлишкову енергію, вироблену сонячними панелями, в мережу. І якщо час використання активний, енергія акумулятора також може бути віддана в мережу. От з акумулятора можемо віддавати в мережу лише в цьому режимі Selling First. В інших режимах віддача енергії з акумулятора в мережу не передбачено. В цьому режимі сонячна енергія буде використовуватись для живлення нашого навантаження і зарядки акумулятора, а надлишкова енергія буде надходити в мережу. Пріоритети джерела живлення для навантаження наступні. Сонячні панелі в першу чергу будуть використовуватись, потім енергія з мережі і потім в останню чергу акумулятори. Акумулятори будуть розряджатися до досягнення запрограмованого відсотку розряду. Другий режим – це Zero Export to Load – нульовий експорт до навантаження. Гібридний інвертор буде забезпечувати електроенергію лише підключене резервне навантаження. Інвертор не забезпечує живлення основного навантаження і не віддає електроенергію в мережу. Будований трансформатор струму виявить енергію, що повертається в мережу, і зменшить потужність інвертора тільки для живлення внутрішнього навантаження і зарядки акумулятора. В цьому режимі ми використовуємо сонячну енергію лише для власних потреб і причому на вихід load, на резервне навантаження. Основне навантаження не буде живитися в цьому режимі, воно живиться лише від мережі. Але додатково в цьому режимі ми можемо включити галочку Solar Cell і тоді буде віддача електроенергії в мережу. Ну і так як основне навантаження в нас також підключене по лінії до мережі, то воно буде живитися від цієї енергії, якщо в нас включена галочка Solar Cell. Наступний режим Zero Export to Current Transformer. На українській мові звучить як нульовий експорт в мережу. Гібридний інвертор не тільки забезпечить живленням підключене резервне навантаження, але також дасть живлення підключеному основному навантаженню. Якщо енергії від сонячних панелей та енергії акумулятора недостатньо, він буде використовувати енергію з мережі як доповнення. Якщо галочка Solar Cell не стоїть, то інвертор не віддає енергію в мережу. А якщо стоїть, значить енергія в мережу може віддаватися, продаватися. В цьому режимі потрібен трансформатор струму, ми маємо його підключити і встановити після лічильника одразу. І наш цей зовнішній трансформатор струму виявить енергію, що повертається в мережу, і зменшить потужність інвертора тільки для живлення внутрішнього навантаження, зарядки акумулятора і основного навантаження. А в мережу вже нічого не піде. Він побачить переток струму, якщо він буде, і обмежить свою виробітку, якщо галочка не стоїть. Solar Cell галочка. Значить, коли ми встановлюємо галочку Solar Cell в режимі Zero Export to Load або Zero Export to Current Transformer, то пріоритет використання сонячної енергії наступний. Спочатку живиться навантаження, потім відбувається зарядка акумулятора, а вже надлишки віддаються в мережу по зеленому тарифу. Далі бачимо, що в нас є параметр Max Sell Power. В українській інструкції звучить як максимальна потужність продажу. Це дозволена максимальна вихідна потужність для подачі в мережу. І мені здається, що це саме загальна потужність віддачі із панелей і з акумулятора в мережу. Те, що ми можемо в принципі продавати в мережу. І окремо ще в нас є параметр Max Solar Power. Це обмеження генерації потужності від сонячних панелей. І в цьому полі ми можемо встановити максимальну потужність від сонячних панелей, більше якої інвертор не буде брати. Не дуже зрозуміло, для чого обмежувати потужність від сонячних панелей, бо в принципі інвертор не зможе взяти із сонячних панелей більше, ніж йому закладено по алгоритмах. Він обмежить споживання струму із панелей і потужність відповідно також зменшиться. Але такий параметр є, і я спробую встановити якесь значення, подивимося, чи дійсно буде спрацьовувати це обмеження. Параметр Zero Export Power в українській версії називається як потужність при нульовому експорті. Для режиму нульового експорту вказує вихідну потужність в мережу. Рекомендується встановити значення 20-100 Вт, щоб гарантувати, що гібридний інвертор не буде подавати енергію в мережу. І цим параметром ми можемо встановити рівень потужності, яку він може брати з мережі, щоб не було перетоку енергії. Бо все, що ми будемо віддавати в мережу, навіть якщо ми цього не хочемо, ми за цю енергію будемо сплачувати. Тому що якщо у вас стоїть лічильник лише однонаправлений, все, що віддається в мережу, ми будемо сплачувати по тарифу, наче ми його спожили. Спробую погратися з цим параметром, перевірю споживання інвертора з мережі, скільки він буде споживати при різних значеннях цього параметра, і чи не буде він віддавати в мережу, коли ми йому забороняємо віддачу. Наступний параметр – це Energy Pattern, енергетична модель, пріоритет фотоелектричного джерела живлення. Якщо виберемо Bed First, то це буде в нас спочатку батарея. Фотоелектрична енергія спочатку використовується для зарядки акумулятора, а потім для живлення навантаження. Якщо фотоелектричної енергії недостатньо, мережа буде заряджати батарею і навантаження одночасно. А якщо беремо галочку Load First, спочатку навантаження, то фотоелектрична енергія спочатку використовується для живлення навантаження, а потім для зарядки акумулятора.
Якщо сонячної енергії недостатньо, то мережа буде заряджати батарею і використовуватись для навантаження одночасно. Наступний параметр Grid Peak Shaving – це зменшення пікових навантажень. Коли ця функція активна, вихідна потужність мережі буде обмежена в межах встановленого значення. Якщо потужність навантаження перевищує допустиме значення, інвертор буде використовувати фотоелектричну енергію та батарею в якості доповнення. В принципі, я частково показував цей режим, як працює, але тут покажу додатково, тому що коли ми його активовуємо, то інвертор працює за розкладом Time of Use. Тому ми ще додатково пограємо з цими параметрами. Ця функція потрібна саме для живлення навантаження. Якщо в нас навантаження по виходу споживає більше, ніж ми встановили, то в нас спрацьовує обмеження. І енергія може добиратися з акумулятора. Для цього в нас і є купа цих параметрів налаштувань, щоб чітко розуміти, скільки потужності ми можемо брати з акумулятора і до якого рівня розряджати акумулятор. І якщо ми встановили обмеження потужності Grid Peak Shaving, скажімо, 1000 Вт, з акумулятора дозволили брати так само 1000 Вт, а навантаження споживає все одно там нехай 5 кВт, то у нас недостаюча енергія буде все одно братися із мережі. Це значення вже не буде враховуватись, тому що пріоритетом основним є забезпечення живлення навантаження. Ми не відключимо навантаження на виході, а будемо його живити. Далі вкладка Time of Use – час використання. Для програмування, коли використовувати мережу або генератор для зарядки акумулятора, а коли розряджати акумулятор для живлення навантаження. Відмітьте час використання, і тоді наступні пункти – мережа, заряд, час, потужність – набудуть чинності. Бачимо, що в цьому режимі ми нічого не можемо змінювати, а коли активовуємо Time of Use, у нас доступні параметри для зміни. Вони всі взаємопов'язані між собою. Якщо ми змінюємо один час, наприклад, то в нас автоматично змінюється інший часовий діапазон. Завершується в 4:40 ранку, починається в 4:40 наступний діапазон. Все взаємопов'язано. Коли в нас активована ця сторінка Time of Use і вибраний режим Selling First, тоді ми можемо віддавати енергію з акумулятора в мережу. Колонка Grid Charge і Generator Charge дозволяє заряджання акумулятора відповідно від мережі або від генератора, або і від того, і від того. Якщо в нас є енергія з мережі, це більший пріоритет, використовується мережа. А якщо мережа зникла, значить дозволяємо запустити генератор у цей проміжок часу. Це взагалі дуже зручний режим роботи, що ми можемо задати часові інтервали, від якого джерела заряджати акумулятор. Якщо в нас вибрана хоч одна галочка, що дозволяє заряджання від мережі або від генератора, то значить, що ми заряджаємо до цього відсотку акумулятор, до 80%. Від сонця заряджаємо, можемо заряджати до 100%, а від мережі чи від генератора ми вибираємо відсоток заряду. А оця потужність вказує не потужність для заряду акумулятора, а саме на розряд. Коли в нас акумулятор буде використовуватися в якості другорядного джерела живлення, ми можемо з нього брати потужність, але не більше цього значення. Я вже під час одного тесту там показував, як у нас обмежується використання з акумулятора, але ще повторюся. Рівень заряду акумулятора ми можемо встановити по відсотках, якщо в нас задано режим роботи з акумулятором по відсотках, або вказати у вольтах, якщо у нас обраний режим роботи Use Battery Volt. Значить, якщо в нас стоїть галочка мережа, заряд від мережі, коли настає час 1 година ночі, акумулятор починає заряджатися з встановленим струмом заряду в налаштуваннях акумулятора до рівня 80%. Вище цього рівня акумулятор не заряджається і в 5 годин ранку в нас акумулятор залишається зарядженим до рівня 80%. Ми його не розряджаємо. Далі, якщо в нас, наприклад, не стоїть жодна із галочок, ми дозволяємо розряд акумулятора в часовому інтервалі з 5 ранку до 9 з потужністю 6000 Вт і до рівня заряду акумулятора, тут 80% стоїть, можемо зменшити, наприклад, до 50% ми хочемо, але ми не можемо встановити значення нижче, ніж low battery. От в мене low battery зараз 50%, і я 49 можу встановити мінімально. Нижче не дає, тому бачимо, ці параметри, вони дуже сильно взаємопов'язані один з іншим. Тому глобально ми дозволяємо розряд акумулятора до 50% в цьому часовому інтервалі з цією потужністю. Якщо в нас в будь-якому інтервалі є сонячна енергія, то вона використовується в першу чергу. Далі вже використовується або акумулятор, якщо ми дозволяємо режим розряду акумулятора, або енергія з мережі. Якщо ми встановимо рівень заряду акумулятора 100%, наприклад, то наш акумулятор взагалі не буде розряджатися, бо ми не будемо дозволяти цього. І в нас другим пріоритетом буде використання енергії з мережі, а не від акумулятора. Якщо вкладка Time of Use у нас не активована, то режимом заряду акумулятора керує інвертор по загальним параметрам налаштування. По цим, якщо ми включимо заряд від мережі, струм виберемо 2 А, то відповідно у нас піде заряд, незалежно від того, що там налаштовано по Time of Use. Бачимо, пішло споживання з мережі і заряд акумулятора. В той же час, якщо я активував вкладку Time of Use, але не вибираю режиму заряду акумулятора від мережі,
то, відповідно, заряду немає. І частина енергії може споживатися з акумулятора, бачимо невеличкий струм. І він дуже залежить від того, скільки виставлено саме цей параметр Zero Export Power. От коли в мене зараз виставлено 20 Вт Zero Export Power, з мережі споживає близько 20 Вт. По моєму лічильнику, а інвертор відображає так само близько 20 Вт. Струм так значний, але він там нелінійно споживається, тому потужність невелика, power factor невеликий. Якщо я збільшу, наприклад, до 60 Вт Zero Export Power, то з мережі споживання трошки збільшиться, а з акумулятора відключиться взагалі. Бачимо струм 0,02 А. Ну, рахуємо, що немає споживання. А якщо я встановлюю Zero Export Power 0 Вт, то споживання з мережі майже немає взагалі. Бачимо 0 Вт, струм є, так, power factor низький, і реально 1,5-2 Вт, 5 Вт споживання. Але компенсується із акумулятора 0,34 А, 20 Вт, ну по факту там близько 40 Вт споживання з акумулятора. Рівень заряду акумулятора зараз 82%. І в цьому часовому проміжку, відповідно, в нас доступний розряд акумулятора до 81%. Давайте я збільшу, наприклад, що 85% я допускаю розряд акумулятора. Все одно є споживання з акумулятора, а з мережі фактично немає споживання. Встановив Zero Export Power 40 Вт і з цими налаштуваннями буду продовжувати тестування. Зараз 6 година вечора. Давайте у System Work Mode в Time of Use. Значить, встановлюю, що в цьому часовому проміжку дозволяю заряджання акумулятора до 83%. Типу, щоб на 1% акумулятор зарядився від мережі, бо зараз 82%. І має піти заряд акумулятора з мережі. Так, пішов заряд. Струм 4. Я виставив 30 А, здається, струм. Так, бачимо 25 А, 27. І подивимось, на 83% має відключитися заряджання акумулятора, коли досягне цього значення. Потужність в даному випадку не враховується. Якщо я навіть встановлю 800 Вт, ну неважливо яке значення, то лише на розряд акумулятора. Бачимо, все одно в акумулятор заливається 1500 Вт. Заряджається струмом 30 А, так як в налаштуваннях батареї встановлено заряд 30 А від мережі. Так, рівень заряду акумулятора 83%, і струм заряджання вже зменшився до 5 А, і ще трошки там зарядиться на якісь долі відсотка, і заряд зупиниться. Струм заряду плавно зменшувався, зараз 0,02 А, тому фактично от до рівня 83%. Інвертор зарядив акумулятор, далі заряджати не буде, але в той же час і розряджати не буде, так як в нас стоїть галочка Grid Charge. Якщо була б сонячна енергія, він би зараз заряджався далі. Зараз підключив напругу на MPPT вхід, бачимо 260 Вт береться потужності, і вона йде на заряджання акумулятора. І якщо встановлю в Time of Use навіть 81%, то акумулятор продовжить заряджатися від сонячних панелей, тому що те налаштування воно актуальне лише для заряду від мережі. Зараз в налаштуваннях System Work Mode в мене стоїть, що сонячна енергія повинна спочатку йти на навантаження, а потім на заряд акумулятора. Давайте на практиці перевіримо цей момент. Підключив невеличке навантаження на вихід 20 Вт. І дійсно частина енергії йде на навантаження, частина на заряджання акумулятора. А якщо виберемо, що вся енергія має йти на заряджання акумулятора, то в нас акумулятор заряджається від сонця, а навантаження живиться від мережі. Бачимо, там 30-40 Вт добирається із мережі. Я збільшив потужність на виході, бачимо, що зараз 1 кВт, він береться фактично з мережі, а сонячна енергія йде на заряджання акумулятора. А якщо я зміню на Load First, що енергія сонячна має йти спочатку на навантаження, то бачимо, що в нас пріоритет змінився, і сонячна енергія йде на навантаження, а частина компенсується з мережі, акумулятор не заряджається. Частина енергії йде від сонячних панелей, частина добирається з мережі 700 Вт. В той же час, якщо я дозволю розряд акумулятора, скажімо, з потужністю 300 Вт, до рівня заряду 80%, ми зможемо компенсувати частину енергії з акумулятора. Зараз бачимо 300 Вт йде від панелей, 300 від акумулятора, 900 Вт на виході, а з мережі лише 380 Вт споживання. Частина компенсується з акумулятора за рахунок цього параметра, що ми дозволили. І коли рівень заряду акумулятора опуститься до 80%, розряджання акумулятора припиниться. Давайте я встановлю 600 Вт допускається з акумулятора і дорівнює 82%. Бачимо, 600 Вт споживається з акумулятора і має відключитись, коли опуститься нижче 82%. Ось рівень акумулятора зменшився до 82% і бачимо, споживання з акумулятора нема. Ну, там невеличкий струм може протікати. Так, значить, це у нас зараз режим Zero Export to Load, що ми живемо навантаження, заряджаємо акумулятор, в мережу нічого не продаємо.
А тепер давайте спробую Selling First параметр, що ми зможемо продавати від сонячних панелей в мережу і від акумулятора. Виставляю режим Selling First, обмежую 500 Вт на віддачу в мережу. Приміняю. І бачимо, що в нас пішов експорт в мережу 230 Вт. Так як в мене лічильник однонаправлений, я буду платити за всю цю енергію, яку віддам. Бачимо режим Sell продажу енергії. Цей лічильник при експорту також рахує як спожиту енергію. І давайте дозволимо експорт з акумулятора на рівні 100 Вт, поки не опуститься до 80%. Приміняю. І бачимо, що ми експортуємо 100 Вт з акумулятора, 240 Вт з панелей. І в мережу потрапляє 330 Вт потужності. А цей лічильник, звісно, нам все рахує як спожиту електроенергію. Де ми на практиці можемо використовувати цей режим? Коли ми заряджаємо по нічному тарифу, коли в нас електроенергія дешевше коштує, і віддаємо в день по більшому тарифу. А коли ведуть багатотарифні зони, коли в пікові часи енергія буде коштувати, там, наприклад, в 3 рази дорожче, ніж вночі, то такий варіант буде цікавий. Але буде знос акумулятора. Якщо я ставлю Grid Charge при цих самоналаштуваннях, то в нас заряджання акумулятора все одно не відбувається, так як не досягнута умова по відсоткам заряду. Акумулятора від мережі треба виставити це більше значення. Ставлю, наприклад, 85%. І в нас іде заряд від мережі, від сонячних панелей. Це зараз в мене був встановлений струм заряду від мережі 5 А, а від сонця, відповідно, не обмежено. І от бачимо фактично 8,4 А, 5 А з мережі і все інше від сонця. І, до речі, тоді нам треба обмежувати цей максимальний струм, щоб від сонця в нас не зайшло більше струму, ніж зможе сприйняти наш акумулятор на рівні, в даному випадку 50 А в мене. Краще не заряджати більше, ніж 0,5С. Бо окремо зарядний струм для заряду від сонця не задається, лише для мережі окремо можемо задати. Зараз ще спробуємо цей режим Zero Export to Load і включу галочку Solar Cell, має відбуватися продажа енергії в мережу. Зараз енергія йде на заряджання акумулятора, а коли виставляю Solar Cell, продовжує заряджати акумулятор, так як він не заряджений. Від сонця фактично ми не можемо обмежити до скількох відсотків нам його заряджати. А так, можливо, і хотілося б обмежити відсоток заряду акумулятора від сонця, щоб там тримати не більше, ніж 80%, а зайве все зливати в мережу або на навантаження на власне. Давайте ще зупинимось на цьому параметрі Zero Export Power. Я вже про нього трошки розповідав і зараз хочу на практиці показати ще певні моменти. В цьому параметрі ми, грубо кажучи, виставляємо ту потужність, яку ми допускаємо, щоб інвертор брав з мережі. От зараз в мене встановлено 40 Вт потужність. 9 година ранку, я розряд акумулятора не допускаю, 85%. Підключений блок живлення до МППТ, іде заряд акумулятора. Ну і, до речі, блок живлення поганенько працює, коли на МППТ підключений. Ні блоку живлення не дуже подобається, що він підключений на МППТ, ні МППТ-контролеру не подобається, що це блок живлення, а не сонячні панелі. І в цьому режимі бачимо, що інколи в нас включається експорт потужності, хоча в налаштуваннях заборонено, Solar Cell немає, і Zero Export лише на навантаження і на заряд акумулятора ми можемо віддавати. А інколи в ці перехідні процеси, коли в нас зникає потужність із сонячних панелей, там чи з'являється, у нас може йти експорт потужності. От зараз дивимося, стрілочки йдуть з мережі, нічого не споживає, знову зараз з мережі споживає, а потім раз і трошки віддає, там 10 Вт, невеличке, 14 Вт потужність, 19, потім знову йде на споживання, бай, 19 Вт. І от, щоб зменшити максимально цю віддачу в мережу, бо ми за неї будемо платити, якщо в нас немає двонаправленого лічильника, можна цей параметр збільшувати, наприклад, встановити 60 Вт. Але інвертор тоді може більше енергії споживати саме з мережі. Тому треба обирати, що тут найменше зло буде. Може інколи тих 10 Вт краще віддати і за них заплатити, ніж коли у нас постійно буде підвищене споживання з мережі. Ну от на 60 Вт, в принципі, я не спостерігаю експорту в мережу. Вже більш-менш параметр влаштовує. А якщо ми встановимо 0 Вт, давайте порівняємо. Бачимо, експорт іде 30 Вт, Cell 33 Вт. Багато буде віддачі в мережу. Коли в нас сонячні панелі саме генерують, от зараз бачимо, під час кожної зміни стану в перехідних процесах може відбуватися віддача енергії в мережу. Але в той же час у нас великий проміжок часу, бачимо споживання 0 взагалі з мережі. І по моєму лічильнику я бачу 2-4 Вт.
Бачимо 2, 4, 2, 2. Невеличке споживання з мережі, але інколи, от спостерігаємо, по цьому лічильнику досить добре видно, що він постійно моніторить в режимі реального часу потужність. Вон, бачили, 60, 30 Вт, 14 Вт. Ну, це, скоріш за все, це відбувається віддача в мережу. Так, тут був індикатор щойно про віддачу в мережу. Тому треба перевіряти, отак підбирати оптимальний параметр, щоб і не було зайвого експорту, але в той же момент і щоб менше споживати з мережі, коли у вас є сонячні панелі. А якщо я встановлю 100 Вт Zero Export Power, то по факту ми дозволяємо з мережі брати навіть трошки зайвого, бачимо, і 70 Вт іде споживання з мережі. Але в цьому режимі на експорт, напевно, взагалі нічого не буде йти. Ще в System Work Mode в нас залишився один режим Zero Export to Current Transformer для віддачі сонячної енергії до трансформатора струму. Ось я встановив трансформатор струму. Рахуємо, що це в мене лічильник із мережі від енергопостачаючої компанії. Значить, я встановив трансформатор струму. Тут на ньому вказана стрілочка. Ось бачимо стрілочка, і вона фактично показує напрямок струму до інвертора. Тут мережа заходить і йде до інвертора. Провід від трансформатора струму підключив на ось ці клеми, HM вони називаються, там воно видно HM, білий і чорний провід. Включив в налаштуваннях цей режим. І, значить, в чому його особливість? Якщо в нас є надлишки сонячної енергії, ми можемо забезпечувати навантаження, яке підключено до виходу лоад. Це навантаження буде живитися, коли в нас зникне електроенергія з мережі. Це режим безперебійника, скажімо так. Але ще у нас підключене може бути навантаження по мережі Grid. Ось я підключив тут розетку. Фактично вона підключена одразу після лічильника. І наш гібридний інвертор може віддавати енергію в мережу для живлення цього навантаження, але так, щоб вона не виходила за межі лічильника. Допустимо, у нас немає зеленого тарифу, ми хочемо живити якесь тут навантаження, але не хочемо віддавати в мережу. І от нам для цього досить гарно підходить оцей трансформатор струму. Якщо в нас зникає електроенергія з мережі, то це навантаження не буде живитися від сонячних панелей, воно не буде живитися від акумулятора, воно живиться лише оцією зворотньою енергією від сонячних панелей, яку ми експортуємо фактично якби в мережу до трансформатора струму. І фактично ми можемо зменшити рахунок за електроенергію, якщо ми експортуємо сонячну енергію і покриваємо частково споживання або й повністю споживання оцих приладів, які включені до інвертора. Також це може бути корисно, коли, наприклад, у нас інвертор на 6 кВт. На виході тут може бути навантаження до 6 кВт, скажімо так. І на вході ще може бути підключено так само на якихось там 5 кВт, якесь електроопалення, там інші прилади. І, допустимо, на виході у нас не завжди може бути воно включене, там буде 1-2 кВт. І на вході додатково включається, типу ми і сюди можемо віддавати, і сюди на вхід в мережу. Бо якщо ми підключимо все навантаження сюди, якісь електроплитки, кондиціонери, і воно в якийсь момент все запуститься одночасно, то інвертор піде просто в помилку. А якщо запуститься тут, то нічого страшного, воно просто буде брати з мережі, сонячної енергії просто не буде вистачати, але мережа буде перекривати. Ну і єдиний момент, відключаємо живлення, і це у нас навантаження не буде живитися від акумулятора, від сонця, лише те, що до виходу лоад підключене. Я включаю в роботу два тепловентилятора, цей на 1000 Вт, цей на 500 Вт буде. Цей, що на 500 підключений саме от до мережі, а той, що на 1000 підключений на вихід лоад. По нашому гібридному інвертору відображається, що все споживання якби фактично однакове. Це будинок, і воно все живиться від інвертора. Але якщо подивитися через додаток DiaCloud чи SolarMan з комп'ютера чи з телефону, там буде видно, що споживання ділиться на дві частини. Ось таким чином відображається з додатку DiaCloud. Бачимо, у нас UPS окремо 1000 Вт відображається, те, що підключено до виходу інвертора. І будинок 620 Вт. Типу зникне напруга з мережі, це наше навантаження 620 Вт відключиться, а 1000 Вт, те, що підключено до виходу інвертора, продовжить живитися від акумулятора і від сонячних панелей. Шкода, що з інвертора не видно такого розділення, лише загальна спільна потужність. І якщо в нас з'являється сонячна енергія, вона починає живити фактично наше навантаження, компенсувати споживання з мережі. Бачимо, тут у нас 1,6 кВт, 150 Вт йде від сонячних панелей, а з мережі береться 1,4 кВт. Куди фактично йде сонячна енергія зараз, чи на лоад, чи на це навантаження, невідомо. В принципі, не так і важливо, тому що сонячної енергії все одно не вистачає, і вона використовується для власних потреб, на експорт нічого не йде. Але якщо я залишаю один тепловентилятор, який живиться після трансформатора струму,
то видно, що сонячна енергія частково перекриває споживання нашого навантаження, і з мережі вже береться менша потужність 425 Вт, що на лот ми не даємо на вихід сонячну енергію, а лише експортуємо в мережу до цього нашого навантаження. Ось таким чином у нас частково покривається споживання цього навантаження. Якщо я відключаю мережу, панелі зараз будуть заряджати акумулятор. Так, бачимо, пішла енергія на заряд. А навантаження відключилося, тому що інвертор не експортує електроенергію, коли у нього на вході немає мережі. Я йому відключив мережу. І також, як я вже раніше казав, в цьому режимі Zero Export to Current Transformer ми можемо включити галочку Solar Cell і надлишки електроенергії продавати в мережу. Але це буде відбуватися в останню чергу. Спочатку забезпечуємо власні споживачі енергією, акумулятор заряджаємо, а потім уже надлишки доступні для продажу. Ще бачив такі коментарі, що часовий інтервал в Time of Use може працювати некоректно, якщо налаштовано, наприклад, тут з 1 години ночі починається, а не з 00:00. Тому давайте я перевірю. От за замовчуванням в мене було з 1 години ночі саме. Значить, о 1 годині ночі в мене має початися заряд акумулятора від мережі до 90%. Так, дивимось, 1 година ночі. Струмом заряду 5 А виставлено в мене налаштування. Пішов заряд, бачу споживання по моєму ваттметру. Так, 270 Вт, 5 А струм заряду. Все добре, працює. Тепер давайте те ж саме, тільки змінимо, щоб часовий інтервал починався в 00:00. Так, дивимось зараз 00:00. І має так само початись заряд акумулятора струмом 5 А. Ось почався заряд, десь секунд 35 пройшло. І все як і має бути, 5 А від мережі. Налаштування мої показую. О 00:00 починається заряд. Значить, якщо у вас є якісь проблеми з часовими інтервалами, то можна спробувати, щоб перехоплювати там, чи з 00 починати, чи о 1 годині ночі, чи там 00:01, наприклад. Ну, може, на якихось прошивках дійсно є такі проблеми, але, в принципі, тут начебто все коректно працює. Ну, звісно, я не чекав добу, там, щоб це все проходило там декілька разів, я просто змінив час інвертора, і він переходив цей часовий інтервал вже. Ось встановив 23:55. Перехід, початок заряду має відбутися. Ага, цікаво, от в такому режимі дійсно заряд не почався. Хоча бачимо 23:55 до 5 ранку заряджати акумулятор до рівня 90%. А заряду немає. Тому, значить, налаштовуйте, як я перший раз показував, щоб доба починалася із 00:00, наприклад, або там з 1 години ночі. Таким чином працює без проблем. Якщо в розділі Time of Use у нас стоїть галочка Grid Charge, значить ми дозволяємо заряд акумулятора з мережі в часовому проміжку, якщо заряд акумулятора опуститься нижче, ніж 80%. Так як зараз акумулятор 84%, то він може живити навантаження, поки не зменшиться заряд до 80%. Тоді він почне підзаряджатися з мережі, ну, компенсувати буде споживання, фактично навантаження почне живитися від мережі. Бо в такому режимі ми дозволяємо розряджати акумулятор з потужністю 1500 Вт до рівня 80%. От бачимо, мережа у нас підключена, з мережі немає споживання невеличке для власних потреб інвертора. І з акумулятора йде основне споживання 940 Вт на навантаження. Якщо ми зменшимо дозвіл потужності з акумулятора до рівня 100 Вт, то відповідно у нас вже мережа підключиться до навантаження, буде 100 Вт йти з акумулятора, поки він до 80% не розрядиться. І більша частина йде з мережі 850 Вт. Тому галочка в Time of Use, це на заряд акумулятора, вона виконує функцію дозволу заряду акумулятора від мережі лише. Фактично заряд акумулятора буде триматися на цьому рівні 80%. Він не буде ні зменшуватись, ні перевищувати цей відсоток, заряджаючи від мережі. Grid Peak Shaving я вже частково показував, але давайте проведемо ще декілька тестів. Це обмеження споживання з мережі, але саме на навантаження. На заряд акумулятора воно не працює. І коли ми активуємо цю галочку, у нас включається Time of Use і працює лише за цим розкладом. Зараз галочка Grid Peak Shaving в мене не стоїть. Якщо я її активую, то і Time of Use активувався автоматично. І в Time of Use ми виставляємо, з якою потужністю я дозволяю розряджати акумулятор 1000 Вт, щоб компенсувати недостачу енергії з мережі. Так як я встановив 1000 Вт з мережі можна брати, не більше, і щоб у нас відбувалася компенсація з акумулятора.
І навіть оцей відсоток заряду він не буде враховуватись, тому що ми тут дозволили розряджати до 85%. Але коли Grid Peak Shaving включений, у нас все одно акумулятор підключається. Бачимо, 82%, начебто менше ми не дозволяємо розряджати, але він підключається, щоб компенсувати, щоб не перевищувати потужність Grid Peak Shaving, щоб ми з мережі не брали більше, ніж нам дозволено. Якщо в налаштуваннях акумулятора вкажу 1560 Вт, щоб фактично в нас не було обмеження з акумулятора, то мережа має стати чітко там на рівні 1 кВт, щоб не перевищувати 1 кВт. І все, що не вистачає, добирається з акумулятора. От, десь так і виходить, там плюс-мінус. І якщо я зменшив споживання на виході, бачимо там в районі кіловата, то в принципі все споживання майже йде з мережі, з акумулятора, може там трошки добирається. Ось таким чином працює Grid Peak Shaving. Якщо ми відключаємо цю функцію, даємо на виході навантаження 2 кВт, то воно все буде споживатися з мережі, тому що в нас не дозволений розряд акумулятора, у нас нижче 85%, ми не дозволяємо розряджатися акумулятором. І щоб у нас при відключеному Grid Peak Shaving бралася енергія з акумулятора, треба дозволити розряджати нижче, ніж у нас фактичний рівень заряду. От я зменшив і зараз піде енергія вже з акумулятора. Так, бачимо, акумулятор підхватив і з мережі зараз споживання взагалі, я думаю, зникне. Не зникло, бо потужність у нас трошки обмежена. Щоб не було обмежень, збільшуємо і тоді в нас все навантаження буде живитися від акумулятора. Дивимось, 1,98. Так. Ну, тому треба розуміти, бачимо, що всі ці параметри вони дуже сильно взаємопов'язані. І Grid Peak Shaving можна інколи використовувати. Компенсація буде за рахунок енергії акумулятора і сонячних панелей, якщо вони у вас підключені. Сонячні панелі в першу чергу використовуються, тому що це така, можна сказати, безкоштовна енергія. Далі вже там або мережа, або акумулятор, в залежності від ваших пріоритетів. Якщо у вас Grid Peak Shaving встановлено на рівні 1000 Вт, а з акумулятора потужність обмежили на рівні 500 Вт, то більше ніж 500 Вт з акумулятора братися не буде. І оце значення може перевищитись. От як в мене зараз на виході 1,88 кВт, 500 Вт береться з акумулятора, так, те, що ми встановили, а з мережі все одно береться більше, ніж 1000 Вт. З акумулятора ми не перевищуємо встановлену потужність 500 Вт, тоді вже інвертору приходиться добирати з мережі більше, ніж встановлене значення Grid Peak Shaving, тому що навантаження треба живити, і це вже більш критичний режим, щоб навантаження завжди живилося, ніж галочка Grid Peak Shaving. Перевищуємо потужність і все одно живимо навантаження. Ну і в розділі System Work Mode, остання сторінка, ми можемо налаштувати дні тижня, коли буде в нас активний оцей розклад. Явно будуть такі коментарі, щоб я написав параметри в Time of Use, які треба виставити людині. Але ці всі параметри, вони залежать в першу чергу від вашого режиму використання. Чи у вас є сонячні панелі, чи немає, яке у вас навантаження по виходу інвертора, скільки ви споживаєте енергії, чи ви продаєте енергію в мережу, чи у вас акумулятори великої ємності, чи маленької, чи може взагалі немає акумуляторів. Для того і існують ці всі параметри. Якби можна було просто налаштувати з заводу, то ніхто б їх не робив вільними для доступу для користувача. Тому треба налаштовувати кожному під себе і враховувати різні режими роботи. І треба навіть враховувати, чи це зима, чи літо, різна кількість енергії від сонячних панелей поступає. І як один із варіантів, наприклад, що о 23-й годині ми починаємо заряд акумулятора з мережі до рівня 70%. Вночі в нас так само продовжується до 7 ранку, що буде тримати не нижче 70% рівень заряду акумулятора по нічному тарифу. Потім о 7 годині ранку заряд акумулятора з мережі припиняється. Трошки дозволяємо ще навіть розрядити акумулятор, щоб було більше місця в акумуляторі для поглинання сонячної енергії. Взагалі, чому тримаємо, наприклад, 70%, щоб в день ми могли поглинати акумулятором енергію. Це може навіть бути і 50%, якщо це літо, і в день ми точно знаємо, що сонячної енергії багато виробиться, ми можемо вночі взагалі від акумулятора живитися, а не від мережі. Тому і тут в цьому часовому проміжку, наприклад, дозволяємо ще нижче розрядити акумулятор, якщо ми перекриємо сонячну енергію, зможемо його підзарядити. А тут же з 1 години дня до 23 тримаємо рівень заряду акумулятора не менше, ніж 50%. Фактично він може бути більший, якщо сонячна енергія може зарядити до 100%. І навіть в ніч ми можемо війти з рівнем заряду акумулятора там 90%, наприклад. І від мережі тоді він взагалі не буде заряджатися навіть вночі. Тому бачимо багато різних сценаріїв використання. Пробуємо, налаштовуємо, змінюємо. Ніщо нам не заважає встановити одні параметри, там через день змінити на інші. І для різних пор року також змінювати ці параметри.
На протязі всього відео я періодично вимірював споживання інвертора з мережі, з акумулятора. Інколи цифри не зовсім збігалися, що там в якихось режимах з мережі споживав 30 Вт, в якихось 50. Але це пов'язано з тим, що інколи може добирати з акумулятора, там якихось 10-15 Вт. Потім він його підзаряджає, компенсує. І тому споживання дійсно плаває. Загалом з мережі споживає інвертор 6 кВт, десь в районі 50-55, інколи навіть до 60 Вт. І з акумулятора так само, тих же 50-55 Вт споживання йде точно. І це незалежно, чи включений Time of Use, чи відключений. Це споживання самим інвертором. Воно може зменшуватися лише в цьому режимі Low Power Mode, який я вже показував. Тоді дійсно споживання інвертора значно зменшується, але він не здатен підтримувати енергію в режимі ДБЖ. Він не зможе підхватити, йому треба час на запуск самого інвертора. Тому такі моменти. Ну і підмішувати в цей час він також не може в цьому режимі низького енергоспоживання. Тому загалом орієнтуємось на споживання 50 чи 55 Вт, що з мережі, що з акумулятора. Якщо будуть панелі, відповідно у нас панелі будуть компенсувати споживання. Якщо мережа компенсує частково, може трошки з акумулятора добирати, потім підзаряджати так само трошки в акумулятор. І ще той момент, що інвертор не дуже точно вимірює низькі значення струму з акумулятора, і навіть напрямок струму, от коли низьке значення струму, зараз типу акумулятор підзаряджається з мережі з потужністю 20 Вт, 0,4 А струм, бачимо, стрілочка. А по факту навпаки, з акумулятора йде споживання струму 0,3 А, тому і з мережі споживає трошки менше, ніж 55 Вт. І кліщі в мене правильно вимірюють, я правильно напрямок струму вибрав, тому що я зараз включив заряд акумулятора і бачимо струм з плюсовим значенням. Ну, а тут, звісно, з мінусовим, тому що йде заряджання акумулятора, він під час заряду завжди з мінусом показує така особливість відображення. Ну, тому просто, щоб ці невеличкі значення струму ви не дуже розраховували, що інвертор вам правильно відобразить, щоб не думали, там, звідки береться енергія, чи куди навпаки вона дівається. В коментарях люди часто запитують, чи гібридні інвертори вміють стабілізувати напругу із мережі, чи не вміють. В більшості не вміють. Є буквально декілька моделей інверторів, які вміють стабілізувати з подвійним перетворенням. Тут все, що в нас прийде на вхід з мережі, синусоїда, напруга, все залишиться таке само без змін і на вихід. Якщо напруга на вході буде занижена, на вихід вона також прийде занижена. Тому це не є стабілізатор напруги. Єдиний момент, якщо ми працюємо від сонячних панелей чи від акумулятора, синусоїда буде ідеальна. І напруга буде ідеальна, і синус буде ідеальний. А якщо працюємо з мережі, то транслюємо вхід на вихід. І якщо навіть інвертор підмішує напругу із сонячних панелей, там з акумулятора, рівень напруги він робить такий самий, який був на вході. Була занижена вона з мережі, вона такою залишиться. Ну, може трошки там підніме за рахунок падіння там на проводах на декілька вольт. Давайте перевіримо мінімальну напругу, від якої починає працювати MPPT-контролер. На інверторі вказано в табличці, що від 150 вольт початкова напруга. А взагалі діапазон напруги заявлено від 125 до 500 вольт. Ну, зараз глянемо, чи від 125 буде працювати, чи ні. 127 вольт не працює, MPPT не бере в роботу. Від 130 вольт вже, в принципі, починає працювати. Не дуже стабільно, не впевнена генерація, але початок є. І від 150 вольт, в принципі, вже досить непогано працює. Тому рахуємо, 150 вольт дійсно менше подавати напругу точно не варто. В мене в меню немає ще, здається, у Advanced Function. В деяких прошивках я бачив там можливість працювати із вітрогенератором. І можна вручну задати вольтамперну характеристику по MPPT входах. Ну, типу, що ми підключаємо вітрогенератор туди. Але в мене в прошивці цього немає, і, можливо, там згодом я оновлю прошивку і пограюся ще з тим режимом, але в цьому відео не буду точно. Зараз спробую об'єднання вхідного і вихідного нуля, щоб у нас був чіткий нуль на виході. У мене зараз реалізовано через пускач, що пускач замикає при роботі від акумулятора 0 і землю, і тоді на виході стає чіткий нуль. А зараз спробую просто об'єднання вхідний нуль з вихідним з'єдную. З землею не об'єдную, тому що якщо так об'єднаю, у мене дифавтомат буде на вході вибивати в будинок. Тому впускач я зараз відключаю і просто об'єдную нулі. Подивимося, як буде працювати. В інструкції показано дві схемки, дві реалізації, коли в нас нулі розділені і йде заземлення через пускач, отак як зараз. І коли в нас все об'єднується вкупу, нулі і землі, і тоді ставиться однополюсний автомат на воді, щоб нуль не розривався у випадку спрацювання автомату. Я зараз цей автомат відключати не буду, типу нуль буде завжди приходити, сюди він розриватись не буде, і буде з'єднаний вхідний і вихідний нуль.
В принципі, такого нічого критичного наче не має статися, адже і виробник показує таку схему з об'єднанням нулів. Єдине, що він ще поєднує із землею. Ну, я в даному випадку не можу об'єднувати з землею. Ось об'єднав вхідний 0, вихідний 0. На вході немає мережі, але 0 приходить. Інвертор працює, генерує напругу на виході. Бачимо чітка фаза, чіткий 0, ну і земля відповідно. Ну і тестером видно між фазою і землею 230 вольт, значить там чітка фаза. Бачив такі коментарі, що якщо об'єднати 0 по входу, 0 на виході, то буде неправильно вимірювати потужність там, чи від мережі, чи на навантаження, значить підключити навантаження 1 кВт потужності, зараз все коректно вимірює. І подам мережу, подивимося, що від мережі. Подав мережу, інвертор підключив її, начебто все добре, нагадую, з об'єднаним нулем по входу і по виходу. Включив так само навантаження на виході кВт. І бачимо, з мережі береться, начебто все добре. Включив заряджання акумулятора струмом 30 А. Бачимо 1,6 кВт з мережі. Наче без проблем працює зі спільним нулем. Якщо у вас є можливість не об'єднувати нулі, розділити їх в щитку, то краще розділювати. Об'єднувати нулі – це вже крайній випадок, якщо немає можливості розділити нулі. Об'єднання нулів – це навіть не дуже правильно з точки зору безпеки. Коли ваш інвертор працює від акумулятора, немає в мережі напруги, ваш інвертор через нуль може дати напругу на вхід, а на лінії може працювати людина. І, наприклад, він не здійснив заземлення лінії, він може бути уражений електричною напругою від вашого інвертора. Тому і існують такі правила, щоб інвертор повністю був відключений від мережі, коли немає на вході напруги. А те, що на схемі було показано, що нулі об'єднуються і заземлюються, це лише в тому випадку, коли до вас приходить заземлена нейтраль. Якщо у вас нейтраль окремо йде від заземлення, то ви її не можете в себе заземлити. Якщо ви заземлите, у вас і лічильник може зайво рахувати електроенергію. І у випадку відгорання нуля, вся лінія, яка проходить там по вулиці, вона може почати живитися від вашого заземлення. Тому так також робити не треба. Дуже часто в старих електричних щитках виконати розділення нуля досить проблематично. Воно там вже все з'єднано руками і просто навіть може не бути доступу до всіх нулів, щоб їх розділити. Тому якщо є можливість, використовуйте роздільні нулі, ну якщо вже немає інших варіантів, на крайній випадок можна об'єднати. Зараз спробуємо максимальну потужність, яку може інвертор потягнути в режимі байпас. Просто транзитом через себе буде пропускати. На вихід лоад зараз буду підключати по черзі навантаження. Так як це інвертор 6 кВт, то, скоріш за все, він трошки більше 6 кВт зможе потягнути, можливо 7 кВт. Але якщо додасться ще заряд акумулятора, тоді, можливо, він буде зменшувати струм заряду, щоб обмежитись там на рівні, наприклад, 40 А з мережі споживання, не більше. Включив перше навантаження, 3,5 кВт. Далі 5,5. Збільшую ще. Цікаво так, що він малював, начебто в червоній зоні був, а тут вже до половинки малює зелену, типу 7 кВт. Ну добре, я таке можу переварити. Ну от, рахуємо, майже 7 кВт споживання з мережі, струм 32 А. По моєму лічильнику також струм 32 А, 7 кВт, напруга просідає 213 вольт. Ну, начебто 7 кВт тягне без проблем. Давайте залишу на хвилинку. Пройшла хвилинка, начебто все добре. Не відключаю навантаження. Додаю ще. Так, дивимось, додаю до 5 кВт ще. На цьому лічильнику мені буде простіше видно. 6,8 кВт, так. Додаю ще. 9,2. 9 кВт. 10 секунд він точно може тягнути подвійну потужність. Типу 12 кВт. Але от чи зможе, наприклад, довгочасно тягнути 9 кВт, більше 10 секунд байпасом? Ні, не зміг. Відключив. Що у нас там? AC Overload Fault. Передивився відео, струм був, здається, 45 А. І інвертор витримав секунд 20 чи 25 навіть. Тому загалом непогано. Давайте зменшимо струм десь там до 40 А, подивимося, що довгочасно потягне. Підключаю навантаження, бачимо 39 А струм. 8,3 кВт. Може, так не відключить. Відключив. Все одно. Навіть 39 А. Сам включив навантаження, помилка висвічує, але там секунд 20 пройшло і включив навантаження на виході. Давайте спробуємо 6,9, 7 кВт, 32 А струм. Я думаю, що має тягнути 7 кВт. Це трошки, фактично 15% перевищення.
Нагадую, що це режим байпас, що інвертор просто пропускає мережу з входу на вихід. Ну, акумулятор він також може домішувати, якщо йому буде це дозволено. Але в даному випадку він його не домішує, ну там невеличке споживання йде з акумулятора, а загалом все транзитом через байпас проходить. Так, 32 ампера тримає 7 кВт, не відключається, струм 32,5 ампер. І те, що світить оверлоад, це просто з минулого разу залишилось, я не скинув цю помилку. І ось, до речі, сама помилка скинулась, я нічого не скидав, немає аварії. Давайте ще спробуємо додати зарядний струм з мережі, наприклад, 5 ампер. Це трошки ще збільшить наше споживання з мережі. Бачимо 7,3 кВт, 34 ампера. Можливо, інвертор і не буде. Ні, заряджає, дійсно заряджає. І з таким навантаженням на виході. Ну, в принципі, якби йому не подобалось, він би міг струм заряду зменшити. Давайте 10 ампер струм заряду. 7,6 кВт з мережі споживається по моєму ваттметру. На цьому ж 7,4. Так, от зараз струм зростає, але видно, що струм не досягає виставленого значення. От я думаю, вже далі спрацьовує обмеження. На рівні, напевно, бачимо 35 ампер. Я думаю, більше 35 ампер він не хоче брати з мережі. Давайте заради інтересу встановимо більший струм заряду, там, наприклад, 20 ампер. Я думаю, він не буде брати більше, там, ніж цих же 10 ампер. Так, він обмежує своє споживання на рівні 35 ампер, 7,6 кВт з мережі. Потужність могла би бути трошки більше, якби напруга була в мережі там 230 вольт, наприклад. Але так як трохи просідає, тому і струм заряду може плавати, він може там збільшуватись, зменшуватись. А якщо я відключив одне навантаження трошки, там на кіловат зменшив, то одразу бачимо, у нас струм заряду зріс. Все добре, загалом непогано, гарний показник по потужності в режимі байпас і по обмеженню зарядного струму. Зараз спробую в режимі байпас максимальну потужність, що зміг підключити. До 12 кВт інвертор може 10 секунд тримати. Давайте по ваттметру будемо дивитися. 3,7 кВт, 5,5, 9,4 кВт. Більше, на жаль, в мене немає. Ну, тримає. Так, я відключаю. 3,5, так, 5,5 і 9,5 кВт. Я довго не буду тримати, не хочу, щоб інвертор своїми релюшками відключав. Але тримає. Тримає там 9,5 кВт. 12 в мене вже немає куди підключити. Тут розетки треба додавати ще. Ну і саме цікаве буде протестувати в режимі перетворення з акумулятора енергії, скільки він видасть на виході потужності. 6 кВт, я думаю, без проблем. І так само 12 кВт має там до 10 секунд тримати. Але проблемка, що в мене акумулятор слабенький підключений сюди. Ну там ще 150 ампер струм. Я можу подати там десь 7 кВт короткочасно. А так, щоб 12 кВт на виході. Навіть не знаю. Ну, давайте від акумулятора тестувати. Значить, подивився, що цей акумулятор може 2 хвилини тримати струм 150 ампер при температурі 25 градусів по Цельсію. Значить, включив 4 кВт. 80 ампер, 79 по інвертору, по кліщам так само. Поки що все добре. Давайте ще збільшимо. 5,7 кВт, 6,2, 6,1 з акумулятора, 5,8, ну перетворення. Я коефіцієнт корисної дії, до речі, зараз порахую на екрані. Якщо на виході 5,8, на вході 6,1. Бачимо з акумулятора 122 ампера. Хтось вже відключився. DC Volt Low. Угу. Напевно, саме по просадці напруги відключився. Що низька напруга. Я, до речі, не помітив, яка там була напруга. На акумуляторі 52 вольта. Ну так, для цього акумулятора це дуже великий струм. По-нормальному його треба навантажувати не більше 50 ампер. Ну, але піково так хотілося протестувати, щоб додатковий акумулятор не підключати. В налаштуваннях інвертора, те, що доступно через DE Cloud, в мене було встановлено Bad Empty значення. Ну, типу напруга розрядженого акумулятора, було встановлено 48 вольт. Я зменшив до 40 вольт, можливо, по цьому відбулося відключення. Давайте ще раз спробуємо. Значить, 4 кВт навантаження. Збільшую. Струм 123 ампера. Що у нас по інвертору? Напруга 49,5 вольт, 124 ампера. Чутно, всередині в інверторі спрацював вентилятор.
І він охолоджує, циркулює повітря. Відключився. Ні, десь ще. В принципі, це не така низька напруга. Але каже, що DC Volt Low. Що при такій напрузі він не може забезпечити 6,1 кВт. Він не саме по перевантаженню виходу відключився, а по низькій напрузі. Але ж, загалом не така вона й низька, 50 вольт там, чи 49 було. Ну і звісно, один акумулятор на 5 кВт годин підключати до інвертора 6 кВт годин, то трошки замало. Треба хоча б, щоб 10 кВт або 2 такі батарейки було, або навіть 3. Давайте обмежимо потужність, щоб був струм не більше 100 А з акумулятора. Тоді, я думаю, напруга не провалиться нижче 50 вольт по акумулятору. Так, включив навантаження 102 А. Скільки там напруга? 52 вольта. Так, знижується досить різко. Можливо, в такому випадку і вистачить. 50,08. Різко знижується. Звісно, для цього акумулятора навіть 1С це так трошки забагато. 5,1 кВт. Може так попрацює. Не відключить 102 А. І відповідно, чим нижча напруга буде по лінії акумулятора, тим струм буде більше зростати. 49,9. Так ще, хоч якось працює. По налаштуванням з батареї в мене стоїть обмеження 130 А на розряд. Інвертор не обмежує розрядний струм. Так, 5,1 кВт з акумулятора, 4,9 на виході. Начебто нормально. По моєму вольтметру 4,825, а по цьому бачимо 4,901. Є невеличка розбіжність, струм по кліщах 103 А. Так, в такому режимі працює. Відповідно, якби була сонячна потужність трошки, вона би компенсувала також навантаження, і акумулятор би не зазнавав таких великих навантажень. Але так, загалом 5 кВт по виходу акумулятор тримає. І з такою напругою ще працює 49,8 вольт, в принципі, нормально. Вирішив підключити ще один акумулятор, щоб повноцінно протестувати. Це Huawei Luna, акумулятор без БМС. З'єднав мінус-плюс, і думаю, цього вже вистачить. І хотів показати по струму перетікання. Цей акумулятор був заряджений приблизно на 30-40%, а цей на 70%. І тому між ними протікає струм. З самого початку був десь 5 А і зараз 3 А. Невеличкий струм, хоча рівень заряду сильно відрізнявся. А напруга на піввольта лише 53,1, а тут було 52,5. Тому і фактичний струм невеликий. Так, дивимось, значить 4 кВт навантаження з акумулятора. Додав ще. Має бути близько 6 кВт. Так, бачимо з акумулятора 6,1, на виході 5,8. Що у нас там по напругі? 50,5 вольт. Я думаю, що цієї напруги вже вистачить, щоб інвертор не відключався. Вже два акумулятори, звісно, краще тримають. Ні, все одно DC Volt Low. Подаю навантаження. Спробую зараз трошки менше, десь 5,5 кВт. 4. 5,7. Напруга 58 вольт. Не скажу, що дуже низька напруга. Це, в принципі, номінальна напруга. Мало би з такою напругою працювати. 112 А струм. Давайте подивимося, як струм розподіляється по двом акумуляторам. 45 А і другий 67. Звісно, в нього вдає більша напруга, тому він на себе більше струму бере. В принципі, 5,5 кВт так тримає. Нормально. Інвертор, в принципі, холодний. На дотик відчуваю, навіть тепловізором немає що дивитися. Йому, щоб прогріти такі радіатори, треба багато часу. Так, 5,5 кВт тримає без проблем. Я спробував, налаштував акумулятор, щоб він працював по відсоткам заряду, фактично по напрузі. Значення напруги сильно не змінював. Думаю, може акумулятор передає по комунікації про низьку напругу, якусь помилку, і тому у нас відключається по низькій напрузі. Хоча помилка начебто від DEI, від самого, не від акумулятора, але може там в комунікації він щось отримає, якусь інформацію. Давайте в такому режимі спробуємо. Даємо навантаження. Тому фактично нічого не змінилося, лише налаштування акумулятора, силові під'єднання всі ті самі, комунікації з БМС зараз немає. Струми ті ж самі, потужність та ж сама, 5,8 кВт. Начебто тягне.
Напруга, в принципі, така сама на акумуляторі, 50 вольт. Звісно, що на відвідних клемах може бути трошки більша напруга, там, поки доходить до кол вимірювання, вона може просідати, але дивіться, тягне. Все добре. Давайте ще збільшив на 500 Вт. 6,4 кВт на виході. Зараз оновиться інформація. 6,4, 6,7 з акумулятора. Напруга просідає, так, 52 вольта. Але, в принципі, інвертор він навіть червоним не світить. Бачимо, що він якби в зеленій зоні. Так, по акумулятору тут вже в червоній зоні, що перевищення. У нас 130 А максимальний струм з акумулятора заданий. І вже у нас 135 А. Тому може спрацювати захист, бо тут бачимо 130 А максимальний розрядний струм. Але в такому налаштуванні, бачимо, тримає. Без комунікації з БМС. Можливо, при комунікації з акумулятором з БМС він більш чутливий до вхідної напруги акумулятора. Не знаю, так цікаво загалом. В кого є якісь ідеї, можете написати. А так загалом тримає. Не буду сильно знущатися з акумуляторів і з інвертора. Відключаю. Давайте піково спробую ще більше навантаження. Зараз 3,8 кВт. 7,7. 10 секунд, в принципі, має тримати. Давайте ще раз. 7,7 кВт. Довго він обновлює ці дані. 8,3 бачили з акумулятора, 7,7 на виході. Навіть 12 кВт піково може тримати, але там вже треба і більше акумулятори, бо цих вже геть в притірочку. Так, і давайте ще один тест проведу. Значить, даю фонове навантаження 4,5 кВт і включу насос свердловини з пусковою потужністю десь до 3 кВт, номінал 1,3-1,4 кВт. Може пускова навіть і більше. Давайте по кліщах спробуємо подивитися струм і, можливо, по ваттметру буде видно. Включаю насос. – 6 кВт. І струм 125 А, значить, скільки в нас максимум був? 126. Я не впевнений, що ці кліщі пускові струми добре вимірюють. Так, значить, 6 кВт на виході, насос поки качає. Все добре. Все, насос відключився і споживання зменшилось. І ще давайте виконаємо процедуру відключення інвертора і включення. Зараз інвертор підключений до мережі, акумулятор так само підключений. Значить, для відключення треба натиснути кнопку, почекати, поки інвертор відключиться, стане положення OFF. Далі відключаємо сонячні панелі окремим автоматом. У мене тут підключено без автомата, просто провід. І потім відключаємо цей перемикач також. Навантаження на виході можна не відключати, і потім вже відключаємо мережу, бо якщо ми не відключимо мережу, інвертор продовжує бути у включеному стані. Значить, відключаємо мережу, інвертор повністю знеструмлюється, і в останню чергу вже можна відключати акумулятор. У мене на акумуляторі є автомат для розмикання силової частини і перемикач для відключення БМС. Значить, відключаю спочатку БМС, відключилася, і потім знеструмлюю всю силову частину вже. Порядок включення зворотній, але трохи залежить від акумулятора, чи є у вас причардж на акумуляторі, чи немає. В мене тут в акумуляторі є причардж, і щоб він спрацював, значить я спочатку підключаю силову частину, напруга не пішла на інвертор, включаю БМС, БМС запуститься, спочатку подасть через резистор напругу на клеми на провода, і відбудеться плавний заряд конденсаторів. Якщо у вас є там свій власний причардж, то це може бути включення, наприклад, плати БМС, потім замикання кнопки причардж, подається плавна напруга на акумулятор, і тоді вже включаєте силову частину напряму, без обмеження. В моєму випадку напруга з акумулятора пішла на інвертор відключений. Запускаю живлення на інвертор 220 вольт. Він запускається, з'являється індикатор, що він відключений, і очікує про включення кнопкою. Далі можна підключити вже сонячні панелі, якщо у вас є. І в останню чергу включаємо вже сам інвертор. Ця процедура описана в інструкції до інвертора SolarArc. В принципі, не бачу нічого поганого, все досить коректно. Але в той же час я іншу процедуру використовував, що живлення в мене, наприклад, було взагалі мережа відключена. Я просто від акумулятора запускав, відключав інвертор кнопкою. Потім вже додатково включав мережу, відключав. Але найбільш безпечна ця процедура, яку я показав перший раз. Значить, інвертор завантажиться, подасть напругу на вихід і може працювати вже.
Давайте підведемо певні підсумки по інвертору. Постараюсь коротко, щоб відео не затягувати, вже і так воно дуже довго виходить. До речі, дякую всім, хто додивився до кінця, до висновків. Інвертор має дуже багато різноманітних функцій, і це класно, бо можна налаштувати на будь-які побажання клієнта. Навіть якщо ви одразу не плануєте використовувати певні функції, то згодом вони можуть знадобитись, і вони вже будуть в цьому інверторі. З точки зору функціоналу він знаходиться на високому рівні. По якості виконання інвертора, його внутрішня частина, мені сподобалось. В принципі, немає до чого придертися, все виконано з запасом. Служба підтримки також гарно працює, допомогли мені оновити прошивку інвертора, акумулятора, і час оновлення даних також зменшив до 1 хвилини, щоб на сервер частіше передавались. І загалом інвертори DEYA вважаються досить надійними. В принципі, виробник дає гарантію також чи 5 чи 10 років, я вже не пам'ятаю, що досить багато. Мало хто із виробників дає таку велику гарантію. Зазвичай це там 1-2 роки. Тому загалом враження про інвертор позитивне, буду ще далі тестувати і, можливо, оновлю ще прошивку на більш новішу, там є певні функції, які хочу ще показати. Пам'ятаю, як під час блекаутів ці інвертори, от шістки, їх продавали по 1,5-2 тисячі доларів. Ну, просто космічна ціна була, і вона була обумовлена в більшості саме перекупами, що вони намагалися дорожче продати. Зараз ці інвертори коштують в районі там 900-1000 доларів, може там 1100 доларів, десь в таких межах. І за такий апарат, я вважаю, це адекватна ціна. Напевно, все в цьому відео. Дякую всім за перегляд. Відео вийшло дуже великим. Я вибачаю за це, але не хотів розділяти на декілька частин, тому що все дуже сильно взаємопов'язано. І випустивши там пару частин, буде постійно запитання, а там як те працює, а як з тим пов'язати. А так хотів відзняти все в одному відео. І в описі є тайм-коди. Ви можете перейти до певних функцій, які вам треба. Всім дякую і гарного дня!